Третє. Ночівля в Дзюнітакі. Переговори з вівчарем, змащені грошовою винагородою, пройшли справді гладко. Ми домовилися, що завтра вранці о 8-й годині він забере нас на своєму джипі з готелю і відвезе на посовище в горах. Зрештою, дезінфекцію овець я зможу зробити і пополудні, сказав він як справжній реаліст. Тільки от одне мене турбує. Вчорашнім дощем дорогу розмило, і в одному місці автомашина може й не пройти. Тоді вам доведеться далі йти пішки. Погодьтесь, я в цьому не винен. Гаразд, відповів я. Спускаючись гірською дорогою до міста, я нарешті пригадав, що батько Пацюка мав віллу на Хоккайдо. Сам Пацюк нараз розповідав мені про це. Старий двоповерховий будинок у горах, а поряд – простора трав'яниста рівнина. Я завжди з великим запізненням згадую важливі речі. Треба було це зробити відразу, як тільки прийшов перший лист від Пацюка. Тоді вдалося б з'ясувати все до кінця. Сердитий сам на себе, я чалапав гірською дорогою, яка щораз більше поринала в сутінки. Впродовж півтори години мені трапились на ній лише дві великі вантажівки з лісоматеріалами і малогабаритний трактор. Усі вони їхали в ліс, але ніхто не запропонував підвести мене, а втім так мені було краще. До готелю я добрався після 7-ї, коли навколо вже зовсім стемніло. Я промерз до кісток. Цуценя вівчарки висунуло морду з конури і заскавуліло. Подружка в синіх джинсах і светрі з високим коміром сиділа у кімнаті відпочинку біля входу, поринивши з головою у комп'ютерну гру. В кімнаті, очевидно, переобладнаній приймальні, залишився досить гарний камін. Справжній камін, розпалюваний дровами. В ній були також 4 монітори для гри і 2 столи для китайського більярду. Дешеві застарілі моделі іспанського виробництва. «Я вмираю з голоду», – сказала подружка, втомившись від довгого чекання. Я замовив вечерю і вирішив скупатися. Витираючись, уперше за довгий час зважився. 60 кілограмів, як і 10 років тому. Невеликі жирові складки на боках за останній тиждень геть чисто зникли. Коли я повернувся в номер, вечеря вже була на столі. Виловлюючи їжу зі сковорідки і попиваючи пиво, я розповів їй про вівчарню і вівчаря, що служив колись у силах самооборони. Почувши, що я не знайшов вівці, вона скрушно зітхнула. «А все-таки до цілі нам один крок, правда? Було б непогано», – відповів я. Ми подивились по телевізору фільм Хічкока. Потім залізли під ковдру і згасили світло. Настінний годинник унизу вибив 11-ту. «Завтра встанемо рано, гаразд?» – сказав я. Відповіді не було. Подружка, розмірено дихаючи, вже спала. Я накрутив дорожній будильник і при світлі місяця закурив сигарету. Крім шуму води в річці, не було чути нічого. Здавалося, що все місто поринуло в сон. Після цілоденної подорожі тіло відчувало страшну втому, а свідомість бунтувалась і ніяк не давала мені заснути. А в голові безперервно щось гуло і різко відлунювало у вухах. У безмовній пітьмі я затамував дихання, і міський краєвид навколо мене почав танути. Будинки прогнили і розсипались, залізничні рейки дощенту поржавіли, рілля заросла бур'яном. Ось так місто завершувало свою коротку столітню історію і опускалося під землю. Час повертався у минуле, як у прокручуваному назад фільмі. На землі з'явилися лосі, ведмеді, вовки, небо вкрили чорні хмари, сарани, море низькорослого бамбуку гойдалось під вітром, а сонце ховалося за густими сосновими лісами. Після того, як зникли всі ознаки людської діяльності, залишилися тільки вівці. У темряві вони світили своїми очима і не спускали з мене погляду. Вони нічого не говорили, ні про що не думали, а лише дивилися на мене. Десятки тисяч овець.
клац, клац, клац. Луна над землею, стукіт їхніх рівних зубів. Настінний годинник вибив другу. І я заснув. Четверте. Небезпечний поворот. Ранок видався похмурим і холодним. Я подумки поспівчував вівцям, яким сьогодні доведеться плавати у холодній воді з інсектицидами. А втім, хто знає, може вони і не відчувають холоду, або взагалі нічого не відчувають. Коротка осінь на Хоккайдо наближалась до кінця. Густі сірі хмари віщували снігопад. Перестрибнувши з токійського вересня у жовтень на Хоккайдо, я, здавалося, майже втратив осінь 1978 року. Був початок і кінець осені, а середини не було. Я встав о 6 і вмився. Потім примостився біля вікна в коридорі і до сніданку споглядав річку. За минулу ніч вода в ній помітно спала і очистилась від каламуті. На протилежному березі простягалися рисові поля, а примхливий ранковий вітерець усюди, куди сідав зір, котив по стиглому колосю дивовижні хвилі. По бетоновому мості у бік гір проїхав трактор. Його одноманітне деркотіння, підхоплене вітром, ледве до мене долинало. Три ворони злетіли над березовою дібровою і, посавши над річкою коло, сіли на парапет набережної. Вони здавалися сторонніми глядачами, що виступають в авангардистській п'єсі. Однак така роль їм скоро набридла. Вони одна за одною покинули парапет і полетіли до верхів'я річки. Точно о 8 старенький джип вівчаря зупинився перед готелем. Верх автомашини нагадував коробку, а на крилі ледь-ледь видніла назва військової частини. Сил самооборони, якій вона колись належала. Очевидно, її придбали під час розпродажу державного майна. Дивина та й годі, побачивши мене, поспішив сказати вівчар. Учора, на всякий випадок, я вирішив подзвонити у гори, але ніхто мені не відповів. Ми з подружкою вмостилися на задніх сидіннях. В автомобілі слабо пахло бензином. «А коли ви дзвонили туди востаннє?» – спитав я. «Якщо не помиляюсь, минулого місяця. Десь числа 20-го. Відтоді ми з ним ні разу не спілкувалися, бо, звичайно, він мені телефонував, коли йому щось було потрібно. Тоді він диктував мені список товарів для закупки або що. І що, навіть гудка не було чути? Нічогісінько, мабуть, телефонна лінія обірвалася. Таке може статися під час великого снігопаду. Але ж зараз снігу ще нема». Вівчар повернувся обличчям до стелі джипу і покрутив головою так, що аж кістки затріщали. «Так чи інакше, поїдемо, а там усе з'ясується». Я мовчки кивнув головою. Від запаху бензину в голові потьмарилося. Автомобіль проїхав через бетонований міст і тією ж дорогою, якою я добирався вчора, почав підніматися у гори. Минаючи міську вівчарню, ми всі троє оглянулись на ворота з вивіскою. Звідти віяло повною тишею. Я уявив собі, як вівці своїми блакитними очима вглядаються в цю безмовну порожнечу. Дезінфекцію робитимете пополудні? Ага, однак спішити особливо нікуди. До снігопаду ще можна впоратись. А коли сніг випаде? Не здивуюсь, якщо наступного тижня почне падати, сказав вівчар. Потім, тримаючи одну руку на кермі, нахилив голову і довго кашляв. А завалить землю уже на початку листопада. Ви хоч уявляєте собі, яка зима буває в цих краях? Ні, відповів я. Як сніг піде, то вже не зупиниться, валить і валить на землю, наче в небі якусь греблю прорвало. Тоді вже нічого не вдієш. Нічого не залишається, як сидіти в хаті і нікуди носа не потикати. Взагалі, цей край непридатний для людського життя. А проте ви живете тут не один рік. З любові до овець. Вони тварини з доброю вдачею, і людину пам'ятають в обличчя. До речі, один рік догляду за вівцями минає блискавично, а потім все повторюється. Восени вони паруються, потім зимують, навесні ягнят народжують, влітку пасуться. А тим часом молодняк підростає і вже восени парується. Все починається спочатку. Щороку овеча отара оновлюється, і тільки я старішою.
Тож з кожним роком стає щораз важче виїжджати з міста. «А що роблять вівці зимою?» – запитала подружка. Не випускаючи з рук керма, вівчар обернувся до нас і подивився на неї так пильно, наче вперше помітив її існування. І хоч, на щастя, на прямій асфальтованій дорозі не було видно жодної зустрічної автомашини, мене обдало холодним потом. «Зиму вівці проводять у вівчарні», – відповів він, обернувшись нарешті до керма. «Мабуть, їм нудно, чи не так? А вам ваше життя здається нудним? Не знаю. Так само і вівцям», – сказав вівчар. «Вони про це не думають, а якби і думали, все одно відповіді не знайшли б. Вівці жують сіно, справляють малу нужду, думають про ягнят у своїй утробі, а барани б'ються між собою, ось так і зимують». Дорога поволі крутішала і водночас почала описувати зигзагоподібний поворот. Сільський краєвид з рисовими полями і садами поступово зник, а по обидва боки дороги непроглядними стінами потягся незайманий ліс. Іноді в його прогалинах з'являлись шматки рівнини. «Як снігу випаде багато, тут уже автомашиною не проїдеш», – сказав вівчар. «Зрештою, нікому не треба сюди їздити». «А що, хіба лижних баз і альпійських маршрутів тут немає?» – спитав я. «Та нічого тут нема. Нічого нема, тому й туристи сюди не потикаються, і місто швидко хиріє. До половини 60-х воно процвітало, як взірцевий центр сільськогосподарського виробництва на землі з холодним кліматом. Однак, коли рис в країні почали вирощувати достатньо, ніхто вже не хотів обробляти землю в такому холодильнику. Цілком зрозуміло, чому». «А що сталося з лісопильнями?» «Робочих рук не вистачало, і вони перебралися у зручніші місця. Кілька невеличких лісопилень у місті ще залишилось, але вони небагато важать. Зрубана в горах деревина провозиться мимо до Найорі або Асахікава. Ось тому останнім часом тільки дороги поліпшуються, а місто занепадає. Засніжені дороги не страшні, хіба що великогабаритним вантажівкам з шипами на шинах. Я машинально взяв сигарету в рот, але, відчувши бензиновий запах, заховав її назад у пачку і натомість вирішив посмоктати лимонне драже, залишене в кишені. Його приємний аромат змішався у роті із ядучим запахом бензину. «А барани б'ються між собою?» – запитала подружка. «Б'ються і досить часто», – відповів вівчар. «Така поведінка властива всім стадним тваринам, зокрема й баранам. В їхньому середовищі існує своя ієрархія. Якщо, скажімо, в одному загоні їх 50, то серед них є номер перший, другий, третій і так далі аж до 50-го. Тому всі вони добре знають своє місце в отарі». «От дивина», – вигукнула подружка. «Завдяки цьому і мені легше ними управляти. Досить взяти за налигача найголовнішого барана, і всі вівці покірно підуть за ним куди завгодно». «Цікаво, чому ж вони б'ються, якщо підпорядкованість одне одному між ними вже визначена? Коли якийсь баран пораниться і слабне, порушується дотеперішня ієрархія. І тоді молодші за рангом викликають старших на бій, щоб посісти в овечому середовищі вище становище. Якщо доходить до бійки, то вона триває днів 3. Бідолашні барани. У житті все йде по колу. Баран, який тепер дістав прочухана, сам у молодості збивав когось іншого. І тільки на бойні вже немає значення, хто з них перший, а хто 50-й. З обох виходить смачненький шашлик. Фе, не витримала подружка. Однак, що не кажіть, найбільшого жалю заслуговують племінні барани. Ви що-небудь чули про овечий гарем? Ні, відповіли ми. У розведенні овець найважливіше – це простежити за їхнім паруванням. Спочатку овечок і баранів розділяють. Потім у загін до овечок пускають одного барана, найсильнішого, першого баранячої ієрархії, щоб запліднити їх, так би мовити, за першим розрядом. Після закінчення такої виснажливої місячної роботи племінного барана повертають назад до свого загону. Однак, поки його не було, там встановився новий порядок. Унаслідок своїх недавніх старань племінний баран втратив половину ваги, і якби навіть ув'язався у бійку, все одно не переміг би. І саме тоді барани гуртом накидаються на бідолаху.
Що й казати, сумна історія. А як барани б'ються? Та луплять один одного лобами. Вони в них міцні, як залізо, а всередині порожні. Подружка мовчки про щось думала. Напевне, уявляла собі, як барани б'ються лобами один з одним. Після 30 хвилин їзди асфальтоване покриття раптом скінчилося, а дорога звузилася вдвічі. Темний проліз обабіч неї накочувався на автомашину, як велетенська хвиля. Повітря похолоднішало відразу на кілька градусів. Тепер дорога була вся у вибоїнах, і автомашину трясло вниз угору, наче стрілку сейсмографа. Під ногами почала зловісно деренчати пластмасова каністра. Здавалося, наче мозок у черепі от-от розлетиться на всі біч. Від самого цього звуку заболіла голова. Така їзда тривала хвилин 20-30. Я навіть не міг розібрати точно, що показував годинник. Упродовж цього часу ніхто й слова не вимовив. Я тримався міцно за ремені, прикріплені до спинки заднього сидіння. Подружка вчепилась за мою праву руку, а вівчар усю свою увагу зосередив на дорозі. Ліворуч кинув він коротко через якийсь час. Не розуміючи, про що йдеться, я глянув на лівий бік дороги. Рівна стіна пролісу наче обірвалася, і перед нами відкрилася порожнеча. Велетенська долина, з вигляду велична, але позбавлена найменшого тепла. Прямовисна кам'яна круча не тільки позбулась будь-яких слідів життя, але своє зловісне дихання ще й ширила на навколишній краєвид. Спереду дороги, що стелилася уздовж долини, видніла дивовижна конусоподібна гора за гладкими стінами. Її вершина мала спотворений вигляд. Здавалось, начебто її скрутила якась могутня сила. Стискаючи руками тремтливе кермо, вівчар кивнув підборіддям нагору. «Завернемо за неї». Рвучкий вітер, налітаючи з долини, ворушив на схилі праворуч густу зелену траву, так, як гладять тварину проти шерсті, і з неприємним тріском жбурляв дрібний пісок об вікна. Поки після кількох крутих поворотів ми щораз ближче підбирались до вершини. Правий схил спочатку змінився валунами, а згодом прямовисною кручею. І незабаром джип уже повз по вузенькому виступі, вирубаному у велетенській гладкій стіні. Погода псувалася прямо на наших очах. Блідо-сіре, з легенькою просенню небо, наче втомившись від такої невизначеності, стало темно-сірим, з неоднаковими чорними, мов сажа, плямами. Вслід за небом у похмурі сумні тіні вкутались і навколишні гори. Поблизу конусоподібної вершини вітер крутився вихором і неприємно свистів, так, наче згортав трубочкою свого язика і з усієї сили видихав повітря. Зворотним боком долоні я витер під щола, і під светром по тілу поповз мокрий холодок. Міцно стиснувши губи, вівчар все більше і більше завертав праворуч. Потім, ніби до чогось прислухаючись, подався уперед і почав потроху сповільнювати швидкість, а коли дорога ледь-ледь поширшила, натиснув на гальмо. Двигун заглух, і ми поринули у крижану тишу. І тільки вітер свистів, гуляючи над землею. Поклавши руки на кермо, вівчар довго мовчав. Потім виліз з джипа і кілька разів потупцяв своїми чоботами по землі. Я також вибрався з автомашини і, ставши поряд з нею, глянув на дорожнє полотно. «Далі їхати неможливо», – сказав вівчар. «Снігу випало набагато більше, ніж я думав». Як на мене, дорога зовсім не розкисла. Загалом мені навіть здалося, що вона встигла висохнути і затвердіти. «Під снігом сама рідота», – пояснив вівчар. «І це заводить усіх в оману. Взагалі це місце трохи дивне». «Дивне?» Вівчар нічого не відповів, а вийняв з кишені піджака сигарети –
і черкнув сірником. «Може, трохи прогуляємося?» – нарешті запропонував він. Ми пройшли метрів 200 до наступного повороту. Все тіло обступав неприємний холод. Я застебнув на куртці блискавку до самого горла і підняв комір, але холод не зникав. Вівчар зупинився на початку крутого повороту і, не виймаючи з рота сигарету, пильно вдивлявся у кручу з правого боку дороги. Із середини кручі пробивалась вода, збігала вниз по стіні і маленьким струмочком повільно перетікала через дорогу. Світло-коричнева, скаламучена глиною. Я провів пальцем по мокрій стіні, і її поверхня осипалася. Круча виявилась набагато крихкішою, ніж могло здатися на перший погляд. «Цей поворот я просто ненавиджу», – сказав вівчар. «Земля тут хистка, як болото. Та це ще не все. Це місце небезпечне. Навіть вівці, коли проходять тут, завжди трусяться». Вівчар закашлявся і кинув недокурок на землю. «Ви не ображайтесь, але я просто не хочу ризикувати». Я мовчки кивнув головою. «Пішки зможете дійти?» «За цим діло не стане. Головне, щоб земля була тверда». Вівчар ще раз сильно тупнув чоботом, і через мить по землі прокотився глухий удар, від якого затремтіла душа. «Та нічого, пішки йти можна». Ми повернулися до джипу. Залишилося кілометрів 4, не більше, ідучи поряд, повідомив вівчар. «Навіть з дівчиною 1,5 години, і ви на місці. Дорога одна, не заблудитеся. Підйоми пологі, йти неважко, вибачте, що не довіз до кінця». «Та нічого, і за це спасибі». «Довго пробудете там, наверху?» «Ще не знаю, можемо завтра повернутися або через тиждень, залежно від того, як підуть справи». Вівчар знову взяв у рот сигарету і, не встигнувши її закурити, закашлявся. «Тільки будьте насторожі, здається, сніг цього року випаде скоро. Як замете, звідси вже не виберетесь». «Будемо насторожі», – пообіцяв я. Коло дверей будинку побачите поштову скриньку. На дні ключ, на той випадок, якщо нікого не зостанете. Небо все ще було похмурим, коли ми знімали з джипа свій багаж. Я скинув тонку куртку і натягнув на себе через голову товсту альпіністську парку з каптуром, але від холоду вона все одно не рятувала. Вівчар добряче попомучився, поки розвертався джипом на вузенькій дорозі, не один раз ударяючи бампером об кам'яну стіну. За кожним таким ударом з неї осипався щебінь. Коли нарешті автомобіль розвернувся на 180 градусів, він просигналив і махнув нам рукою. Ми помахали йому у відповідь. Джип описав дугу і зник за поворотом, а ми залишилися на дорозі самі. Враження було таке, ніби хтось завіз нас на край світу і там покинув. Ми опустили на землю рюкзаки і, не знаходячи слів для осмисленої розмови, взялися оглядати навколишній краєвид. Унизу під нами, на дні глибокої долини, тонкою ниткою звивалася срібляста річка з густим зеленим лісом по обох берегах. У кінці долини застиглими хвилями лежали невисокі, забарвлені в багрянець гори, і наче в тумані виднів шматок рівнини. У небо піднімалися клуби диму з полів, де зібрали рис і палили стерню. Краєвид був прекрасний, але від його споглядання настрій не поліпшувався. Все здавалося чужим і приналежним до світу, де навіть інша віра. Вологі сірі хмари заволокли небо, не залишивши на ньому жодної прогалини. Внизу під ним, майже над нашими головами, пролітали на схід з неймовірною швидкістю згустки чорних хмар. З материкового Китаю вони перебрались через Японське море на Хоккайдо, щоб мчати далі, до Охотського моря. Спостерігаючи за тим, як табуни важких хмар одні за одними прибували і зникали, ми до нестерпності відчували всю непевність нашого становища. Адже могло статись так, що за одним примхливим подовом вітру вони зметуть нас з кручі у прірву разом з хистким поворотом, що приліпився до кам'яної стіни. «Поспішаймо», – сказав я і накинув на плечі рюкзак. Хотілося якнайшвидше добратись до житла під дахом, поки не хлюпнула злива або не пішов сніг дощем. Бракувало нам на такому холоді ще й промокнути. Ми поминули небезпечний поворот
намагаючись іти швидкими кроками. Як і попереджав Вівчар, від цього повороту віяло нещастя. Невиразне перечуття біди розповзалось по тілу, а потім ударяло об щось у голові, щоб сповістити про небезпеку. Таке відчуття з'являється тоді, коли під час переходу річки в брід нога раптом потрапляє у холодну заглибину. На півкілометровому відрізку дороги наші кроки звучали кілька разів по-різному. Не один раз її перетинали змієподібні струмочки води, що витікали з кам'яної стіни. Навіть поминувши поворот, ми все ще не сповільнювали ходи, бо хотіли якомога далі відійти від цього місця. Коли хвилин через 30 круча праворуч стала пологою, і подекуди на ній з'явились дерева, ми нарешті полегшено зітхнули і розправили плечі. Добравшись сюди, ми вже не мали особливих труднощів з рештою шляху. Дорога стала рівною, навколишні гори згладили свої гострі хребти, і ми незабаром опинилися на тихому плато. Нарешті з'явилися і птахи. Ще через півгодини ми залишили за собою дивовижну конусоподібну гору і вийшли на рівне, мов стіл, плоскогір'я, звідусіль оточене крутими горами. Складалось таке враження, ніби запалася вниз вершина велетенського вулкана. Перед нами, куди тільки сягало око, простягалось море побагровілих беріз. Між їхніми білими стовбурами проглядали яскраво забарвлене дрібнолісся і зелена трава, подекуди чорніли повалені вітром дерева. «Начебто гарненька місцина, чи не так?» – сказала подружка. Що й казати, після того повороту, який ми щойно минули, це місце справді здавалося гарним. Море беріз прошивала одна єдина пряма дорога. Настільки широка, що міг проїхати джип, і така пряма, що від самого погляду на неї починала боліти голова. Без жодних поворотів і крутих підйомів. Спереду все збігалось в одну точку, над якою в небі пливла чорна хмара. Навколо панувала страшна тиша. Навіть шум вітру тонув у безмежжі лісу. Іноді налітали товсті чорні птахи і, розкриваючи дзьоби з червоними язичками, пронизували повітря своїм вереском. А коли відразу кудись зникали, тиша, густа й хитка, як желе, знову заповнювала простір. Опале листя, що заховало під собою дорогу, наскрізь просякло позавчорашнім дощем. Крім птахів, ніщо не порушувало навколишнього безгоміння. Ні березам, ні прямій дорозі не було видно кінця. Навіть низькі хмари, які ще недавно нас так гнітили своєю похмурістю, у просвітах між деревами здавались якимись нереальними. Через хвилин 50 ми наткнулись на річечку з надзвичайно прозорою водою. Через неї було перекинуто місток з поруччям, збитий із березових стовбурів, а перед ним простягалась галявинка, придатна для перепочинку. Ми поскидали з плечей рюкзаки і спустились до річки напитись води. Такої води, як ця, я ще ніколи не пив. Вона виявилась крижаною, від неї долоні відразу почервоніли, і солодкуватою. Пахло м'якою і свіжою землею. Хмари не переставали рухатись в одному напрямі, але погода чомусь не змінювалась. Подружка взялась перешнуровувати свої альпіністські черевики, а я сів на поруччя і закурив сигарету. Десь унизу, за течією, шумів водоспад, судячи зі звуку, дуже великий. Зліва надлетів примхливий вітерець, прокотився хвилями по листю на дорозі і зник. Докуривши сигарету, я розтоптав її ногою, і саме тоді помітив на містку ще один недокурок. Я підняв його і уважно розглянув. То був роздушений недокурок Seven Stars. Не зволожнів, отже хтось курив після дощу, тобто вчора або сьогодні. Я спробував пригадати, які сигарети курив пацюк. Та дарма. Ніщо в пам'яті не спливало. Я навіть не міг згадати, чи курив він взагалі. Тоді я перестав мучити собі цим голову і викинув знайдений недокурок у річку. Прудка течія вмить понесла його з собою. «Що там таке?» – спитала подружа.
«Свіжий не то курок знайшов», – відповів я. «Схоже, що зовсім недавно хтось тут сидів і курив так само, як оце я сьогодні». «Твій друг?» «Та хто його знає? Важко сказати». Подружка сіла поряд зі мною на поруччя і, підібравши обома руками волосся, вперше за багато днів відкрила свої вуха. Шум водоспаду раптом на мить затих, але відразу відновився. «Тобі ще подобаються мої уха?» – запитала вона. Сміхнувшись, я простягнув руку і кінцем пальця торкнувся її вуха. «Подобаються?» – відповів я. Ми пішли далі, але через 15 хвилин дорога раптом обірвалася. Скінчилося й море беріз, наче ножем його відрізали. І тоді перед нами відкрилося просторе, мов озеро, пасовище. Навколо пасовища, на відстані 5 метрів один від одного, старчали дерев'яні стовпи, з'єднані між собою старим і ржавим дротом. Здавалось, ми нарешті добралися до цілі нашої мандрівки. Я штовхнув вицвілі дві часті ворота, і ми опинилися на пасовищі. М'яка трава вкривала змокрілу до чорноти землю. Над пасовищем пливли чорні хмари. Пливли туди, де видніли обриси високих гір. Їх було видно під іншим ракурсом, але я не сумнівався, що саме вони зображені на фотографії Пацюка. Навіть не треба було її витягувати, щоб у цьому переконатися. Усе-таки дивне враження виникає, коли власними очима бачиш дійсний краєвид, який сотні разів розглядав на фотографії. Його глибина здавалася страшно штучною. Так ніби не я сюди прибув і роздивляюся краєвид, який існував до цього, а хтось змонтував його на швидкоруч відповідно до фотографії перед моїм приїздом. Я сперся на дерев'яні ворота і полегшено зітхнув. Хоч би там що, ми знайшли те, чого шукали. Так і знайшли, незалежно від того, яка суть цього пошуку. «Прибули, чи не так?» – сказала подружка, стиснувши мій лікоть. «Прибули», – відповів я. Інші слова були зайвими. На протилежному краю пасовища виднів старий будинок, дерев'яний, двоповерховий, у стилі американської глибинки. Той самий, який 40 років тому побудував професор Вівця, а потім викупив батько Пацюка. Самотній будинок ні з чим було порівняти, а тому здалека точно оцінити його розміри не вдавалося. У всякому разі він вражав приземкуватістю і невиразністю. Під похмурим небом біла штукатурка на стінах набрала зловісно-тьмяного відтінку. Посередині чотирисхилого даху майже іржавого кольору стирчав квадратний демар з червоної цегли. Огорожі навколо нього не було, замість цього кілька старих вічно зелених дерев своїми кронами оберігали його від бурі з дощем та снігу. Будинок здавався мені на диво безлюдним. З першого ж погляду дивним, не похмурим, не холодним, не по-чудернацькому побудованим і не безнадійно запущеним, а просто дивним. Він скидався на старезну велетенську істоту, нездатну висловити свої почуття, істоту, яка не те, щоб не вміла висловитись, а не знала, що сказати. У повітрі запахло дощем. Треба було поспішати. Навпростець через пасовище ми попрямували до будинку. Із заходу, загрожуючи дощем, насувалася густа суцільна хмара, а не якесь клоччя, як досі. Своїми розмірами пасовище навіювало втому, і хоча ми добряче налягали на ноги, вперед наче й не рухалися, відчуття відстані зовсім пропало. Як подумати, це й не дивно, адже такий величезний простір я перетинав уперше в житті. Здавалося, ніби можна торкнутися рукою всього, що десь далеко куйовдить вітер. Навскіз до руху хмар над нашими головами пролетіла на північ пташина зграя. Коли через довгий час ми нарешті добрались до будинку, дощ уже почав накрапати. Будинок виявився набагато більшим і старішим, ніж здавалося здалека. Подекуди біла фарба злущилась, мов струпи, і стіна в оголених місцях за довгий час почорніла від дощу. Мабуть, якби хтось вирішив будинок оновити, йому довелося б зішкребти усі залишки старої фарби. Від самої думки про такі зусилля
Нехай і чужі, я здригнувся. Будинок, в якому ніхто не живе, невпинно руйнується. Так і ця вілла, безсумнівно, перейшла межу, за якою вже не буде повернення назад. На відміну від будинку, який з часом ставав дедалі обширпанішим, сосни без перестанку розросталися і облягали його так само щільно, як житло на дереві в кінофільмі про швейцарського Робінзона. Роками ніхто не обрізував їхнього гілля, і воно росло, як йому заманеться. Я подумав про небезпечну гірську дорогу і ніяк не міг зрозуміти, яким чином 40 років тому професор Вільця доправляв сюди матеріали для будівництва такої вілли. Напевне, угатив сюди всі свої сили і засоби. Я згадав про відлюдькуватого професора Вівцю в темній кімнаті на другому поверсі готелю в Саппоро, і в мене защеміло серце. Якщо на світі існує щось таке, як невинагороджене життя, то саме воно випало йому. Стоячи під холодним дощем, я видивився на будинок. Як раніше здалека, він здавався зовсім безлюдним. На дерев'яних віконницях, підвішених з надвору для захисту вузьких високих двічастих вікон, густим шаром осів дрібний пісок. На дивовижні візерунки, витворені одного разу дощем з піщаного пилу, лягав інший шар пилу. І новий дощ виліплював щось своє. У вхідних дверях на рівні очей було вирізано невеличке з долоню віконце, зсередини завішене фіранкою. Латунну клямку забив той самий піщаний пил, який відразу посипався з шурхотом униз, як тільки я торкнувся її рукою. Клямка гойдалася, як старий кутній зуб, але двері не відчинялися. Старі двері, збиті з трьох грубих дубових дощок, виявились набагато міцнішими, ніж могло здаватися. На всякий випадок я гримнув по них кілька разів кулаком, як і треба було сподіватись, відповіді ніякої. Лише рука заболіла. Над головою зашелестіло від вітру велетенське гілля сінокі. Сінокі – літокарпус, вічно-зелене дерево з родини буків. Так, ніби піщана гора раптом осунулась. За порадою вівчаря я заглянув у поштову скриньку. Всередині на задній стінці стирчав гачок, а на ньому висів ключ. Латунний, старомодний, до білого відполірований пальцями. «Хіба це надійно залишати ключ у такому місці?» – спитала подружка. «Та хто ж захоче сюди добиратися, обкрадати будинок, а потім тарабанитись назад?» – відповів я. Ключ на диво легко війшов у замкову щілину. Я повернув його, і язичок замка з приємним тріском відійшов у бік. Мабуть, через те, що віконниці давно не відчинялися, сутінки заповнили весь будинок настільки, що нам довелося досить довго чекати, поки очі до них звикнуть. Ми опинилися у просторій тихій кімнаті, в якій пахло, наче в старій коморі. Такий запах я пам'ятав з дитинства. Запах старих часів, старих меблів і зужитих татамі. Татамі – мат з рисової соломи. Я зачинив за собою двері, і завивання вітру відразу припинилося. «Добрий день!» – щосили вигукнув я. «Хтось є вдома?» Надривав я голос, звичайно, дарма, бо в будинку не було нікого. Тільки вицокував, відмірюючи час секунда за секундою, настінний годинник поряд з каміном. На якусь мить голова моя пішла обертом. У темряві час поплив у протилежному напрямі, а видива минулих подій накладались одне на одне. Згадки про гнітючі переживання усипались, мов гора сухого піску. Та цей стан скоро минув. Я розплющив очі, і все вляглося. Перед моїми очима відкрився лише дивовижно буденний сірий простір. «З вами все гаразд?» – стурбовано запитала подружка. «Так, нічого», – відповів я. «Все-таки ходімо нагору». Поки подружка намацувала на стіні вимикача, я в напівтемряві розглядав годинник, якого запускали в рух три гирі, підвішені на ланцюжках. Вони вже висіли в самому низу,
Але годинник усе ще продовжував іти, витискаючи з них останні сили. Судячи з довжини ланцюгів, для того, щоб гирі спускались вниз, потрібен був цілий тиждень. Інакше кажучи, тиждень тому хтось приходив сюди і накрутив годинник. Я підтягнув гирі вверх, потім сів на диван і витягнув ноги. Диван був старий, ще з передвоєнних часів, але зручний. Не дуже м'який і не дуже твердий, із запахом людських долонь. Незабаром почулось легеньке клацання, спалахнула електрична лампочка, і з кухні з'явилася подружка. Швидко оглянула всі кутки вітальні, потім вмостилась на дивані і закурила ментолову сигарету. Я зробив те саме. Відтоді, як я познайомився з нею, поступово відчував смак до ментолових сигарет. «Здається, ваш друг збирався тут замувати», – сказала подружка. «Як я побачила, в кухні стільки запасів палива і харчів, що вистачить на всю зиму. Справжній тобі супермаркет!» «Та от його нема!» «Перевірмо другий поверх!» Сходами біля кухні ми піднялися нагору. На півдорозі сходи раптом якось дивно повертали вбік. Повітря на другому поверсі здавалось трохи іншим. «Голова болить», – сказала подружка. «Дуже?» «Та нічого, не звертайте уваги, я до цього звикла». На другому поверсі містилося три спальні. Ліворуч по коридору велика, а праворуч дві менші. Ми почали заглядати в кожну з них по порядку. Меблів було, як кіт наплакав, а порожничу заповнювали сутінки. У великій кімнаті стояло двоспальне ліжко без матраса і туалетний столик із дзеркалом. На всьому лежав відбиток мертвого часу. І тільки в маленькій спальні, в глибині коридору, залишилось щось від людини. Дбайливо прибране ліжко, неглибока вмятина на подушці, акуратно складена синювата піжама під подушкою, на тумбочці біля ліжка старомодна лампа, поряд книжка, роман Джозефа Конрада. Поряд з ліжком стояв важкий дубовий комод. В його шухлядах лежали ретельно розкладені чоловічі светри, сорочки, шкарпетки і нижня білизна. Светри і сорочки зносились, місцями навіть до дірок, але були з добротної тканини. Серед них я помітив і знайомі речі пацюка. Сорочки 37-го розміру, штани 73-го. Будь-які сумніви щодо цього відпадали. Під вікном стояли непоказні старомодні стіл і крісло. У шухляді стола я побачив дешевеньку авторучку, три чорнильні капсули і пачку паперу з конвертами. Папером з пачкою ніхто не користувався. У другій шухляді валялася напівпорожня баночка з підгулками від кашлю і всякий дріб'язок. Третя шухляда була порожня. Ні щоденника, ні блокнота, ні записника з випадковими помітками. Нічого не було. Здавалося, ніби все зайве хтось згріб і викинув, а те, що залишилося, поскладав з надмірною дбайливістю. Я провів пальцем по столу. На пушці лишився білий пил, не дуже густий, тижневої давності, не більше. Я підняв подвійну раму вікна, що виглядало на посовище, і навстіж розчинив віконниці. Чорні хмари пливли низько над землею. Вітер набирав сили, і під його поривами трава то гнулася, то піднімалася, а тому здавалося, ніби пасовище корчиться, як жива істота. Вдалині видніли берези, за ними гори. Увесь цей краєвид майже нічим не відрізнявся від фотографії. Не було тільки овець. Ми спустилися у вітальню і сілися на дивані. Після короткого передзвону настінний годинник вибив 12-ту. Поки не розтанув у повітрі останній удар, ми з подружкою мовчали. «Що ж нам тепер робити?» – запитала вона. «Схоже, що залишається тільки чекати», – відповів я. «Ще тиждень тому пацюк був тут, навіть речі свої залишив. Отже, напевно, вернеться. А якщо до того часу снігу навалить багато, нам доведеться тут зимувати. І до того ж відведений вам місячний строк закінчиться». Подружка була права. «А твої вуха нічого не приймають?» «Нічогісінько, як тільки прислухаюсь, голова починає боліти».
«Ну, то розслаблося, і чекаймо повернення Пацюка», – сказав я. Коротко кажучи, я не бачив іншого виходу. Поки подружка готувала в кухні каву, я обстежив усі кутки просторої вітальні. Посередині стіни виднів справжній камін. Останнім часом його ніхто не використовував, але дбайливо підготував для того, щоб за бажанням у будь-який момент розпалити вогонь. З димаря впало до каміну кілька дубових листків. На випадок не дуже холодних днів, щоб не спалювати дров, призначалась газова грубка. Стрілка гасоміру показувала, що бак повний. Обік каміну тяглися вбудовані в стіну засклені стележі, забиті силою селеною старих книжок. Я зняв з полиці, перегонув кілька з них. Вони виявились передвоєнними і нічого не вартими. Серед них нараховувалося чимало книжок з географії, природознавства, історії, філософії і політології. Але всі вони годилися хіба для дослідження питання про те, що входило в базову освіту пересічного японського інтелігента 40 років тому. Траплялися і повоєнні видання подібної цінності. Випробовування часом витримали тільки героїка Плутарха, вибрані грецькі трагедії і ще кілька романів. Принаймні, з такими книжками ще можна було б перезимувати. Однак загалом таку кількість книжкового непотребу в одному приміщенні я побачив уперше в житті. На сусідній полиці для творів мистецтва я побачив популярні у середині 60-х років настільні колонки, радіоламповий підсилювач і програвач. І тільки сотні-дві старих платівок з подряпинами все ще зберігали свою цінність, бо музика витримує випробовування часом успішніше, ніж ідеї. Я увімкнув підсилювач, навмання вибрав платівку і опустив голку. Нет Кінг Коул заспівав «На південь від кордону». Здавалося, ніби вся кімната вмить заповнилась атмосферою 50-х. На протилежній стіні було 4 вікна, на однаковій відстані між собою з подвійними рамами і завишки 180 см. У вікнах я побачив, як на пасовище падає сірий дощ. Дощова завіса погустішала, і далекі гори потонули в імлі. Посередині дерев'яної підлоги, встеленої килимом, за все ширшки і завдовжки метрів 3, стояв столик, диван з кріслами для гостей і торшер. У самому кутку вітальні тулився масивний обідній стіл, укритий білястим пилом. Кімната, нічого й казати, справді була порожня. Ще на одній стіні я виявив непримітні двері, відчинив їх і опинився у просторій коморі завширшки завдовжки 3 метри. Завалені непотрібними меблями, килимами, посудом, спортивним знаряддям для гри в гольф, гітарою, матрасами, пальтами, альпіністськими черевиками і старими часописами. Серед усього цього мотлуху я побачив довідник для учня середньої школи і навіть радіооперовану модель літака. Все це були речі, вироблені від середини 50-х до середини 60-х. Час у цьому будинку плив дивовижним чином, так само, як ішов старомодний годинник у вітальні. Люди заходили сюди, коли їм заманеться, і, підтягуючи гирі, накручували годинник. Поки гирі опускалися, годинник високував секунду за секундою, і час плив. Коли ж люди залишали будинок, гирі спускались до самої підлоги, і час зупинявся. Згустки застиглого часу лягали на підлогу, ніби збляклі шматки чиєгось життя. Прихопивши в коморі кілька старих журналів про кіно, я вернувся у вітальню і взявся їх переглядати. В одному з них я знайшов анонс фільму «Аламо» режисерського кінодебюту Джона Вейна, що, за словами автора статті, дістав всебічну підтримку самого Джона Форда. «Я», – заявляв Джон Вейн, – «хочу створити прекрасний фільм, який залишився б назавжди в серці кожного американця». Однак боброва шапка зовсім йому не личила. Подружка принесла з кухні каву, і ми взялися її пити, сидячи одне напроти одного. Краплі дощу уривчасто барабанили по вікнах.
Час щораз густішав і, перемішуючись з холодною пітьмою, заповнював собою вітальню. Жовте світло електричної лампи розсипалось в повітрі, немов квітковий пилок. «Втомилися?» – спитала подружка. «Та начебто», – відповів я, неуважно поглядаючи на краєвид за вікном. «Бо ми стільки набігалися, і раптом зупинка. Справді важко до цього звикнути. А головне, краєвид, зображений на фотографії, ми нарешті знайшли. Однак ні вівці, ні пацюка тут нема. Спробуйте поспати, а я тим часом приготую щось поїсти». Вона принесла з другого поверху ковдру і накрила мене. Потім розпалила газову грубку, вставила мені в рот сигарету і піднесла вогонь. «Не занепадайте духом. Повірте, все буде якнайкраще». «Дякую», – відповів я. Вона зникла за дверима кухні. Я залишився сам і відчув, ніби тіло раптом обважніло. Двічі затягнувшись, я погасив сигарету, накрився ковдрою по саму шию і заплющив очі. Не минуло кілька секунд, як я заснув. П'яте. Подружка залишає гори. Раптове відчуття голоду. Годинник вибив шосту, і я прокинувся. Лампа не горіла, кімнату оповили густі вечірні сутінки. Затерпло все, від нутрощів до пучок пальців. Здавалося, ніби вечірні сутінки, як чорнило, проникли крізь шкіру всередину тіла. Дощ начебто вже перестав. Було чути, як за вікном щебечуть нічні птахи. Полум'я газової грубки кидало на білі стіни дивовижно витягнуті бліді тіні. Я встав з дивана, запалив торшер і, зайшовши на кухню, випив дві склянки холодної води. На газовій плиті стояла все ще трохи тепла сковорідка з тушкованим у сметані м'ясом. У попільничці стирчали два роздушені недокурки ментолових сигарет. Я інстинктивно відчув, що подружка зникла, що її тут вже немає. Я сперся руками об кухонний стіл і спробував зібрати думки. Її тут більше немає. Це незаперечний факт. Не умови від неприпущення, а реальність. Про це свідчила сама порожнеча цього будинку. Порожнеча, якою я донес хочу наситився у своїй квартирі за 2 місяці після того, як дружина пішла з дому, а з подружкою ми ще не зустрілися. На всякий випадок я піднявся на другий поверх, почергово обстежив усі три кімнати і заглянув у стінну шафу. Жодних слідів подружки. Зникли її дорожня сумка і куртка на пташиному пуху. Не було й альпіністських черевиків у сінях. Безсумнівно, вона пішла. Я обшукав усі місця, де вона могла залишити записку. Ніде записки не було. Судячи з того, скільки часу я спав, вона, напевне, вже спускається дорогою з гір. Те, що вона зникла, ніяк не вкладалось мені в голову. Спросоння голова отупіла, та навіть якби вона була ясна, все одно суть навколишніх подій вже давно вийшла за межі мого розуміння. Коротко кажучи, мені нічого не залишалося, як піддатись потоку обставин. Сидячи в задумі на дивані, я раптом відчув страшний голод. Чогось подібного у своєму житті я не зазнавав. У кухні я спустився сходами у продуктовий погріб і відкоркував пляшку червоного вина. Занадто холодно, але приємного на смак. Я повернувся з погреба в кухню, нарізав хліба, начистив яблук. Поки розігрівалось тушковане м'ясо, я випив 3 склянки вина. Коли м'ясо розігрілося, я поставив їжу і вино на стіл у вітальні під зраду в оркестровому виконанні. Персі Фейса почав їсти. Скінчивши вечерю, я допив рештки кави і взявся розкладати пасьян з картами, знайденими на поличці каміну. Винайдена в Англії у 19 столітті, ця гра тимчасово здобула популярність, але через свою надмірну хитромудрість дуже швидко вийшла з моди. За підрахунками одного математика, в середньому одноразовий успіх випадає на 250 тисяч спроб. Я спробував 3 рази, і ясна річ, безуспішно. Потім, прибравши зі столу карти і посуд, я вирішив допити залишки вина у пляшці. За вікнами висіла нічна темрява.
Я зачинив віконниці і, влягшись на дивані, прослухав кілька старих тріскотливих платівок. Чи повернеться Пацюк? Може, й повернеться, бо навіщо ж тоді запасатись харчами і паливом на всю зиму? Однак це лише моє припущення. Можливо, що Пацюкові обридло сидіти в горах, і він спустився до міста або десь обзавівся дівчиною і вирішив жити, як усі смертні. І таке зовсім не виключалося. Якщо ж це так, то моє становище незавидне. Ні вівці, ні Пацюка не знайдено. Скінчиться місячний строк, і виявиться, що той чоловік у чорному костюмі затягнув мене у справжні сутінки богів. Сутінки богів – остання частина опери Вагнера «Кальце Нібелунгів». Він зробиться, навіть не розуміючи навіщо. Така вже він людина. Половина відведеного мені строку саме зараз минала. Другий тиждень жовтня – це пора, коли життя у місті не більш схоже на міське. Якби всього цього не сталося, я, напевне, сидів би зараз у якомусь барі і, запиваючи віски, минав би омлет. Чудова година чудової пори року. За вікном надвечірні сутінки після дощу. У склянці на масивному дерев'яному прилавку вилискують скалки льоду, а час тече повільно, як річка на рівнині. Поки я віддавався таким роздумам, мені почало здаватися, що в цьому світі є ще один я, і саме зараз в якомусь барі він задоволено попиває віскі. Щодовше я про це думав, то щораз більше інший я здавався реальнішим, аж поки нарешті справжній я не перестав існувати. Я труснув головою і прогнав від себе ману. За вікном стиха все ще перегукувались нічні птахи. Я піднявся на другий поверх і в одній маленькій кімнатці, якою не користувався Пацюк, улаштувався на нічліг. Ретельно складені матрац, простирадло й ковдру я знайшов у сіній шафі. Меблі в моїй кімнаті виявились такими ж, як у спальні Пацюка. Тумбочка біля ліжка, стіл, комод і торшер. Меблі старомодні, але міцні, виготовлені винятково з урахуванням їхнього практичного використання, без жодної зайвої деталі. З ліжка під вікном видніло пасовище. Дощ перестав падати. Подекуди між густими хмарами з'явилися прогалини, а з них раз по раз визирав чарівний півмісяць і виривав з темряві навколишній краєвид. Здавалося, ніби прожектор висвічував дно глибокого моря. Не роздягнувшись, я заліз у ліжко і довго дивився, як з'являлось і зникало у вікні пасовище. Незабаром на цю картину наклалася інша. Я уявив собі, як старомодня, самотня подружка минає небезпечний поворот і спускається з гір. Коли це зникло, мені примарилась овеча отара і Пацюк, зайняті її фотографуванням. Однак за той час, поки місяць ховався і виринав за хмар, розтануло й таке видиво. Після того під світлом торшера я взявся читати «Пригоди Шерлока Холмса». Шосте. Знахідка в гаражі. Роздуми посеред пасовища. Зграйка невідомих мені птахів, обсівши дерево сіноки перед вхідними дверима будинку, немов прикраси на різдвяній ялинці, щебетали з усієї сили. У промінні ранкового сонця навколишній світ виблискував вологою. У старомодному, милому моєму серці тостері я підсмажив хліб, на сковорідці окату яєчню і випив дві склянки виноградного соку, знайденого в холодильнику. Без подружки я почувався самотнім, та мені здалося, що навіть те, що я можу відчувати самотність, уже давало мені надію на порятунок. Самотність – зовсім непогане почуття, чимось схоже на затихле дерево, з якого спорхнули пташки. Я вимив тарілку, зішкріб прилиплий до раковини яєчний жовток і цілих 5 хвилин чистив зуби. Потім, після довгого вагання, поголився. На умивальнику я знайшов новісінький крем для гоління, станок жилет, зубну щітку з пастою, туалетне мило, лосьон для шкіри та одеколон. Поряд на поличці лежав 10 дбайливо складених рушників різного кольору. Все було зроблене з акуратністю, властивою Пацюкові.
На дзеркалі на раковині не було жодної плямочки. Щось подібне спостерігалося в туалеті та ванній кімнаті. Шви між кахельними плитками аж блищали. Хтось відполірував їх до білого старою зубною щіткою і пральним порошком. З коробки ароматичних речовин у туалеті шириться запах джина з лимонадом, який подають в якому-небудь першокласному барі. Я вийшов з туалету, сів на диван у вітальні і закурив першу ранкову сигарету. У рюкзаку лишилось 3 пачки ларку. Оце й усе. Коли вони скінчаться, нічого не залишиться. Як кинути курити? З такими думками я скрутив ще одну сигарету. Вранішнє світло приємно радувало очі. Сидіння на дивані здавалось розкішу. Я не щувся, як минула година. Годинник розмірено вибив 9. І саме тоді я начебто здогадався, чому пацюк наводив ідеальний порядок дома, відполірував до білого кахель у туалеті, парасував сорочки і голився, не сподіваючись на зустріч з кимсь. Якщо в такому місці постійно не рухатися, то пропаде нормальне відчуття часу. Я підвівся з дивана і, схрестивши руки на грудях, обійшов усю кімнату у пошуках хоч якогось заняття, але поки що ні до чого не додумався. Все, що вимагало прибирання, прибрав пацюк. Навіть висока стеля була очищена від сажі. «Ну гаразд», – сказав я собі, – «найближчим часом щось придумаю». А тим часом вирішив прогулятися навколо будинку. Погода видалася чудова. По небу, наче прив'язаному щіткою, плило кілька продовгуватих білястих хмар, звідусі линув пташиний щебет. За будинком я помітив великий гараж. На землі перед двічастими воротами лежав недокорок сигарети «Seven Stars». Цього разу він виявився порівняно старим. Папір розлізся, і назовні виступив фільтр. Я пригадав, що у будинку була одна однісінька попільничка, стара, без жодних слідів користування упродовж тривалого часу. Пацюк не курив. Я покачав недокорок на долоні і кинув його на попереднє місце. Відсунувши важкий засув, я відчинив ворота гаража. Всередині було просторо. Сонячне світло, що проникало крізь щілини в дощаних стінах, вимальовувало на чорній долівці кілька чітких паралельних смужок. Пахло землею і бензином. У гаражі стояв старий джип Toyota Land Cruiser. Ні на його корпусі, ні на шинах не було жодної грудочки болота. Бензину майже повний бак. Я обмацав рукою там, де пацюк, звичайно, ховав ключі від автомашини. Як я і сподівався, вони виявились на місці. Я вставив ключ запалення, крутонув його, і двигун умить відгукнувся приємним гуркотом. Як завжди, пацюк і цього разу показав себе здібним майстром. Я вимкнув двигун, поклав ключ на своє місце і, не встаючи з сидіння водія, оглянувся. Всередині автомобіля я не помітив нічого особливого. Лише карту автомобільних доріг, рушник і півплитки шоколаду. На задньому сидінні валявся моток дроту і невеличкі обценьки. Взагалі, як це не дивно для автомобіля пацюка, задня частина салону була засмічена. Я відчинив задні двері, зріб рукою сміття з крісла і підніс його до світла, що пробивалося крізь дірку в дошці. Воно скидалось на жмутик, чи то набивки насмиканої з подушечки, чи то овечої вовни. Я добув салфетку, загорнув у неї сміття і заховав у нагрудну кишеню. Я ніяк не міг зрозуміти, чому пацюк не скористався автомобілем. Те, що джип стоїть у гаражі, означало одне з двох. Або він спустився з гір пішки, або взагалі нікуди не спускався. Однак, хоч трісне, в жодному випадку я не бачив здорового глузду. Ще 3 дні тому пацюк міг спокійно проїхати гірською дорогою під кручею. Але важко повірити, що кинувши на призволяще свою оселю, він вештається по цьому плоскогір'ю і ночує під відкритим небом. Відмовившись від спроб що-небудь зрозуміти, я замкнув гараж і подався на пасовище. Хоч скільки суши собі голову, а з беззмістовної ситуації не дійдеш до змістовного висновку. Сонце підбивалося щораз вище, і над пасовищем почала підніматися пара. Її серпанку далекі гори тьмяніли і втрачали обриси.
По всій рівнині розпливався запах трави. По мокрій траві я дійшов до середини пасовища, і саме там побачив стару зужиту автомобільну шину. Гума зовсім вицвіла і потріскала. Я сів на неї і оглянувся навколо. Будинок, з якого я сюди прийшов, здавався білою скелею, що випинається на морському березі. Сидячи на старій автомобільній шині, один однісінький серед пасовища, я пригадав змагання з плавання на далекій відстані між островами, в яких у дитинстві я часто брав участь. Пропливши майже половину дистанції, я зупинявся і, тримаючись на плаву, оглядав навколишній краєвид. Відчуття завжди було незвичне. Ставалося дивним, що перебуваю на однаковій віддалі від двох клаптів землі, що десь там далеко і зараз люди зайняті своїми буденними справами. Та найбільшою дивовижею було те, що у своїй діяльності суспільство легко обходилося без мене. Після 15 хвилин роздуму на автомобільній шині я повернувся до будинку і, вмостившись на дивані у вітальні, читав далі пригоди Шерлока Холмса. О другій прийшов чоловік вівця. Сьоме. І прийшов чоловік вівця. Як тільки годинник вибив другу, у двері постукали. Спочатку двічі, згодом тричі. Минула якась хвилина, поки я це збагнув, бо мені й на думку не спадало, що хтось може постукати у двері цього будинку. Пацюк зайшов би без стуку, це ж його власна оселя. Вівчар стукнув би один раз і, не чекаючи відповіді, відчинив би двері. А подружка? Ні, вона цього не робила б, а нишком пробралася б у кухню з чорного ходу і пила б там каву. Вона не з тих, що стукають у парадні двері. Я відчинив двері. Переді мною стояв чоловік вівця. Не виявляючи найменшого зацікавлення ні відчиненими дверима, ні мною, яких їх відчинив, чоловік вівця вп'явся поглядом у поштову скриньку, прибиту до стіни на відстані метрів двох від дверей, наче у щось незвичайне. Зростом він був трохи вищий від поштової скриньки, метрів з півтора, до того ж сутулий і кривоногий. Крім того, поріг, на якому я стояв, виступав над рівнем землі сантиметрів на 15. А тому здавалося, наче я дивлюся на когось з вікна автобуса. Ніби геть чисто, нехтуючи моєю перевагою, чоловік вівця повернувся до мене боком і ні на мить не відривав очей від поштової скриньки. Звісно, в ній не було нічого. «Зайти можна?» Не обертаючись до мене, скоромовкою запитав він. В його голосі відчувалося роздратування. «Будь ласка», – відповів я. Чоловік вівця зігнувся і спритно розв'язав шнурки альпіністських черевиків. Вони були вкриті засухлою грязюкою, як торт шоколадом. Розжувшись, чоловік вівця взяв по черевику в кожну руку і звичними рухами вдарив одним од одного. Грязюка хоч не хоч обсипалась на землю. Потім з таким виглядом, ніби йому відомо, де в будинку, що лежить, він сунув ноги в капці і по... трюхавши через вітальню, задоволено вмостився на дивані. Увесь з голови до ніг він був в овечій шкурі. Така одежа сиділа на його присадкуватому тілі, як улита. Баранячі ніжки були саморобними, як і ковпак, що закривав голову. По обидва боки ковпака стирчали плоскі вуха, мабуть, підтримувані в горизонтальному положенні зсередини дротом. Шкіряна маска, яка закривала верхню половину обличчя, рукавиці і шкарпетки, все один в один було чорним. Від шиї до промежини збігала застібка-блискавка, щоб можна було легко шкуру розтягти і одягти. На грудях я побачив кишеню, також з блискавкою для сигарет і сірників. Чоловік вівця вийняв сигарету «Seven Stars», прикурив від сірника і голосно зітхнув. Я приніс з кухні чисту попільничку. «Охота випити чогось хмільного», – сказав гість. Я знову пішов на кухню і вернувся звідти з півпляшкою форрозі, двома склянками та шматками льоду. Ми змішали кожен для себе віскі з льодом і, не чаркуючись, випили. Поки склянка не спорожніла, чоловік вівця без перестанку щось бурмотів. Щоразу, коли його недоречно довгий ніс сопів, ніздри роздувались так, наче птах розправляв крила.
Очі в прорізах маски, здавалось, не знаходили спокою і нишпорили в просторі навколо мене. Осушивши склянку, чоловік яйця начебто трохи опам'ятався. Погасивши сигарету, засунув пальці в обох рук під маску і почав терти повіки. «Вовна в очі попала», – сказав він. Не знаючи, що відповісти, я мовчав. «Ти прибув сюди вчора вранці, правда?» Не перестаючи терти повіки, сказав чоловік вівця. «Ми все бачили». Він долив у склянку віскі з наполовину розсталим льодом і, не розмішуючи, випив ковток. А пополудні жінка пішла. «І це ти бачив?» «Не тільки бачили, а самі її спровадили». «Спровадили?» «Ага, заглянули в кухню і сказали, вам краще піти звідси». «Чому?» Чоловік вівця насупився і замовк. Напевне, вважав таке запитання до себе недоречним. Однак, поки я думав, як спитати його по-іншому, в його очах поволі зажевріло зовсім інше світло. «Жінка повернулася в готель «Дельфін», – сказав він. «Це вона так сказала?» «Нічого вона не казала. Просто повернулася у готель «Дельфін» та й усе». «Звідки ти це знаєш?» Чоловіківця нічого не відповів. Поклав руки на коліна і мовчки втупився у склянку на столі. «Отже, вона повернулася в готель «Дельфін»?» – перепитав я. «Ага, готель «Дельфін». Непоганий готель». «Вівцями пахне», – сказав чоловік вівця. Ми знову замовкли. Уважно придивившись, я побачив, що овеча шкура на гостеві страшно брудна, а вовна збилася в ковтуни. «І вона нічого не просила переказати, коли відходила?» «Ні». І чоловік вівця похитав головою. «Жінка нічого не казала, а ми не питали». «Ти сказав їй, тобі, жіночко, краще піти, і вона мовчки послухалася, чи не так?» «Саме так, вона сама хотіла піти, а тому ми їй сказали, щоб ішла». «Але ж вона прибула сюди з власної волі». «Брехня», – заперечив гість. «Жінка хотіла піти звідси, але хтось їй морочив голову, і вона вагалась, а тому ми самі її спровадили. Не сумніваюсь, що це ти її морочив». Чоловік вівця встав з дивана і гупнув долоною правої руки об стіл. Склянки з віскі відскочили вбік, сантиметрів на 5. Якусь мить гість завмер у такій позі, потім полум'я в його очах згасло, і він знесилено опустився на диван. «Це ти її заморочив», – повторив він. «Цього разу вже тихо. Як тобі не соромно? Ти нічого не розумієш, думаєш тільки про себе». «По-твоєму, вона не повинна була сюди приходити?» «Саме так, не повинна була сюди приходити, а ти думав тільки про себе». Розлігшись на дивані, я потягував віскі. «Ну гаразд, хоч би там що, а все вже скінчилось», – сказав чоловік вівця. «Скінчилося? Ту жінку ти вже ніколи не побачиш». «І це тому, що я думав тільки про себе?» «Так, ти думав тільки про себе. Ось за це і розплачуєшся». Чоловік вівця встав, підійшов до підвіконня і легко однією рукою, піднявши важенну раму, вдихнув свіжого повітря. «Що й казати, силач?» «У такий погідний день вікна треба відчиняти», – сказав чоловік вівця. Потім обійшов половину кімнати, зупинився перед стелажами і, сплівши руки на груди, взявся розглядати спинки книжок. Ззаду, з-під його шкури, витикався маленький хвостик. Здавалося, ніби це справжнісінька вівця встала на задні ноги. «Я шукаю свого друга», – сказав я. «Он що?» – відповів він байдуже, все ще повернувшись до мене спиною. «Якийсь час він тут жив, ще тиждень тому. Не знаємо». Чоловік вівця зупинився перед каміном і швидко перетасував колоду карт. «А ще я розшукую вівцю із зіркою на спині», – сказав я. «Ніколи не бачили», – відповів чоловік вівця. І все ж таки було ясно, що він щось знає про пацюка і про вівцю. Занадто вдаваною була його байдужість, занадто швидкою відповідь і неприродною інтонація.
Я змінив тактику. Позіхнув, удаючи, ніби зовсім втратив до нього цікавість, і почав перегортати книжку, що лежала на столі. Чоловік вівця, здавалось, трохи занервував і знову сів на диван. Якийсь час він сидів мовчки, дивлячись, як я читаю книжку. «А що, книжки читати цікаво?» – запитав він. «Ага», – коротко відповів я. Чоловік вівця знову вичікував, а я і далі читав книжку, не звертаючи на нього уваги. «Вибачте, що ми оце недавно так грубо з тобою розмовляли», – тихо сказав він. «Таке буває іноді, коли вівця і людина в мені буцають одне одного. Та ми зовсім не хотіли тебе образити. Крім того, ти нам дорікнув, а тому...» «Та нічого», – заспокоїв я. «А того, що ти вже ніколи не побачиш ту жінку, нам справді жаль. Та в цьому ми не винні». «Ага». З кишені рюкзака я добув 3 пачки ларку і передав чоловіку вівці. Схоже, що це його трохи здивувало. «Дякую. Таких ми ще не курили. А тобі що, не треба?» «Я кинув курити», – відповів я. «О, це правильно». І він переконливо кивнув головою. «Від сигарет тільки шкода здоров'ю». Чоловік вівця обережно запхав коробки сигарет у нарукавну кишеню. Вона роздулась, набравши квадратної форми. «Мені будь-що треба зустріти зі своїм другом. Заради цього я прийшов з такої далечі». Чоловік вівця кивнув. «Те ж саме стосується вівці». Чоловік вівця кивнув. «Але ти, здається, нічого про це не знаєш, правда?» Чоловік вівця сумовито похитав головою. Саморобні вуха загойдалися. Однак цього разу заперечення було набагато слабшим, ніж раніше. «Місцевість тут прекрасна», – змінив тему розмови чоловік вівця. «Чудові краєвиди, чисте повітря, гадаю, тобі також подобається». «Прекрасна», – погодився я. «А взимку чиста благодать. Навколо видно тільки сніг, все замерзає, звірі впадають у сплячку, людей ні душі». «Ти тут давно?» «Ага». Я вирішив ні про що більше не розпитувати. Чоловік вівця поводився, як дика тварина. Трохи наблизишся, дає драла. Почнеш відходити, підкрадається ближче. Якщо вже я збираюсь затриматись тут надовго, то нема чого спішити. Не треба шкодувати часу, а поволі все вивідати. Чоловік вівця лівою рукою стягував по черзі, починаючи з великого пальця, чорну рукавичку на правій. Після кількох таких посмикувань рукавичка сповзла і показалась загрубіла смаглява кисть. Невелика, але м'язиста і шрамом від давнього опіку, що тягнувся від великого пальця до середини тильної сторони долоні. Чоловік вівця уважно роздивлявся спочатку тильну сторону долоні, а потім саму долоню. І робив це він точнісінько так, як колись пацюк. Та чоловік вівця не міг бути пацюком, бо навіть зростом вони відрізнялись сантиметрів на 20. «Ти залишишся тут надовго?» – спитав чоловік вівця. «Та ні, поїду, як тільки знайдеться друг або вівця. Я ж заради цього сюди прибув». «Взимку тут добре», – повторив чоловік вівця. «Сніг усюди білий-білісінький, аж блищить, і все-все замерзає». Чоловік вівця захихикав, і його великі ніздрі ще більше роздулися. З рота виглянули брудні зуби. На місці 2 передніх виднілась діра. Ритм його думок чомусь був нерівний, а тому здавалося, ніби повітря в кімнаті то розширюється, то стискається. «Ну, я скоро піду», – раптом сказав чоловік вівця. «Дякую за сигарети». Я мовчки кивнув. «От було б добре, якби швидко знайшовся твій друг або вівця, чи не так?» «Ага», – відповів я. «Якщо раптом щось дізнаєшся, дай знати, добре?» Чоловік вівця якийсь час мурявся, так, наче йому незатишно в цьому світі. «Гаразд, дамо знати», – пообіцяв він. Я ледве стримався, щоб не розсміятися. До цього було видно, що чоловік вівця – нікудишній брехун. Чоловік вівця натягнув рукавиці і підвівся. «Ми ще прийдемо. Може, через кілька днів, а таки прийдемо», – сказав він, і його очі потьмініли. «Сподіваюсь, клопоту тобі не завдамо». «Звичайно, ні», – поспішив я захитати головою. «Обов'язково хотів би з тобою зустрітися». «Ну, тоді прийдемо», – сказав він і хряснув за собою дверима. Овечий хвостик мало не прищемило, та, на щастя, якось обійшлося.
Крізь щілини у віконницях я бачу, як чоловік вівця зупинився перед будинком і знову витріщився на облізлу білу поштову скриньку. Як усім тілом крутонувся, щоб припасувати до себе овечу шкуру, і мерщій подався через пасовище до лісу на сході. Як гойдалися, немов трамплін після стрибка у воду, його горизонтально відстовбурчені вуха. Чоловік вівця, поступово віддаляючись, перетворився у білясту цятку, а потім нарешті розтанув між стовбурами беріз. Чоловік вівця зник, а я ще довго дивився на пасовище і березову діброву. Що довше я дивився, то ще раз більше сумнівався в тому, чи чоловік вівця щойно сидів у цій кімнаті. Однак на столі залишилася пляшка з-під віскі і недокурки сигарет Seven Stars. А навпроти на дивані кілька овечих волосинок. Я порівняв їх із жмотиком вовни, знайденим на задньому сидінні Ленд-Крузера. Повний збіг. Щоб дати лад своїм думкам, після відходу чоловіка-вівці я взявся готувати на кухні гамбурзький біфштекс. Дрібно нарізав і підсмажив на сковорідці цибулю, потім вийняв з холодильника кусень яловичини, розморозив його і пропустив через м'ясорубку. Загалом у кухні панував цілковитий порядок, але посуду, кулінарського знаряддя та приправ зі спеціями було більше, ніж звичайно треба. От якби прокласти сюди шосе, то можна було б у цьому будинку відкрити ресторан у стилі гірської хатини. Було б зовсім непогано сидіти отак за обіднім столом і через відчинені вікна споглядати, як під блакитним небом пасуться овечі отари. Батьки могли б виводити своїх малюків погратись на пасовищі з вівцями, а закохані – гуляти у березовій діброві. Не сумніваюсь, ресторан процвітав би, як ніде. Пацюк управляв би, я куховарив. Знайшлася б якась робота і для чоловіка-вівці. У гірському ресторані його чудернацька одежа сприймалася б зовсім природно. Зрештою, і практичний вівчар міг би до нас приєднатись. Зовсім не завадило б мати серед нас хоч одну реально мислячу людину. Знадобилися б і собаки. Напевне, приїжджав би в гості і професор вівця. Я розмішував дерев'яною лопаточкою цибулю на сковорідці і снував фантазії про ресторан. І саме тоді раптом важким тягарем мені на голову налягла думка. Невже я назавжди втратив подружку з чудесними вухами? Мабуть, чоловік вівця був правий. Напевне, треба було приїхати сюди самому. Напевне. Я потряс головою і повернувся до думок про ресторан. От якби сюди приїхав Джей, напевне, все пішло б як по маслу. Все трималося б на ньому. На його здатності прощати і співчувати. Поки цибуля на сковорідці холонула, я сидів біля підвіконня і знову дивився на пасовище. Восьме. Особливий маршрут вітру. Збігло ще три нічим непримітні дні. Без жодних подій. Не показувався і чоловік вівця. Я готував страви, їв, читав книжки, і після заходу сонця пив віскі і лягав спати. Вранці прокидався о 6, пробігав півколом по краю пасовища, приймав душ і голився. Вранішнє повітря на дворі ставало щораз холоднішим. З кожним днем річило яскраво багряне листя на березах, і крізь їхнє оголене гілля на плоскогір'я з північного заходу вривались перші зимові вітри. Зупиняючись після пробігу серед пасовища, я виразно чув їхнє свистіння. «Вороття немає», – виносили вони мені вирок. «Коротка осінь минула». Живучи без фізичних вправ і без куріння, в перші три дні я потовстішав на 2 кілограми. Але згодом завдяки бігу збавив свою вагу на 1 кілограм. І відмовитися від курева трохи важко, та коли в радіусі 30 кілометрів навкруги немає жодного сигаретного автомата, доводиться терпіти. Щоразу, коли хотілося курити, я думав про подружку та її вуха. Тоді в порівнянні з дотеперішньою втратою нестача сигарет здавалася чимось абсолютно дріб'язковим. Насправді, так воно й було. Щоб згаяти вільний час, я спробував свої кулінарні здібності. У духовці смажив рест біф,
Розмороженого лосося натирав на терці і маринував. Свіжих овочів бракувало, а тому я збирав на пасовищі їстівні трави, додавав до них пластівці суженого тунця і варив юшку. Без особливих спецій заквашував капусту. На випадок приходу чоловіка-вівці готував різноманітні закуски до випивки. Однак чоловік-вівця не з'являвся. Пополудні я здебільшого споглядав пасовище. Коли я довго не відкривав очей від нього, не відривав очей від нього, мені раптом почало вважатись, ніби ось зараз хтось вирине з березової діброви і через пасовище попрямує до мене. Найчастіше мені здавалося, що це йде чоловік-вівця. Іноді привиджувався пацюк або подружка. Але одного разу і вівця із зіркою на спині. А проте, хоч скільки я ждав, ніхто не приходив. Тільки вітер пролітав над пасовищем. Здавалося, наче тут пролягає його спеціальний маршрут. Ніби виконуючи важке завдання, вітер спішив і ніколи не оглядався назад. На сьомий день після мого прибуття в гори випав перший сніг. Ранок того дня видався на диво безвітряним, а над землею висіли важкі олов'яні хмари. Я вернувся з пробіжки по пасовищу, прийняв душ. Потім поставив платівку і сів пити каву. От саме тоді почався снігопад. Тверді овальні сніжинки дзвінко зацокотіли об віконні шибки. Незабаром знявся вітер, і сніжинки ринули під кутом 30 градусів до землі, розкресливши косими штрихами краєвид за вікном. Спочатку все нагадувало візерунок на обгортковому папері якогось універмагу. Та коли сніг посипався густіше, все на дворі, і ліс, і гори побіліло і зникло. То був не легенький токійський снігопад, а справжній, північний, що вкриває під собою усе на світі і геть чисто заморожує землю. Як тільки я невідривно дивився на сніг, відразу починали боліти очі. Тоді я опустив штори і сів біля газової грубки читати книжку. Коли платівка скінчилася, іголка піднялася вгору, навколо запала могильна тиша, схожа на ту, що настає після того, як усе живе вимерло. Я відклав книжку і сам, не знаючи чому, взявся обходити весь будинок. З вітальні прийшов у кухню, перевірив комору, ванну, туалет і погріб, заглянув у кімнати на другому поверсі. Ніде не було нікого. Тільки тиша, що зав'язла по кутках, мов олія. Трохи інша в кожному приміщенні, залежно від його розмірів. Я був один однісінький. Здавалось, ніби ще ніколи в житті я не почувався так самотньо. Уперше за останні 2 дні страх хотілося курити, але ж, звісно, сигарет не було. Замість цього я пив віскі без льоду. Якщо я так поводитимусь і проводитиму всю зиму, то, дивись, стану алкоголіком. А втім, цього не буде, бо не вистачить випивки. Залишились тільки 3 пляшки віскі, 1 бренді та 40 коробок пива. Більш нічого. Напевно, і пацюк думав про те ж саме. Невже мій компаньйон і далі пиячить? Цікаво, чи вдалося йому, як я радив, перебудувати фірму в маленьку перекладацьку контору. Мабуть, що вдалося. Не сумніваюся, що і без мене він дає собі раду. Так чи інакше, ми вдвох уже до того наближались. До того, щоб через 6 років усе починати спочатку. Пополудні сніг перестав, так само раптово, як і почав іти. Де-не-де у густих, немов з глини, хмарах з'явилися прогалини. І величні стовпи сонячного світла, що пробивались крізь них, мандрували з одного кінця пасовища до іншого, незрівнянне видовище. Я вийшов з будинку. Землю вкривали тверді, схожі на малюсінькі людяники, сніжинки. Міцно злипнувши докупи, вони, здавалось, відмовлялися танути. А проте, коли годинник вибив 3-ю, сніг розтанув майже повністю. Земля зволожіла, і надвечірнє сонце огорнуло пасовище лагідним світлом. Бадьоро, ніби вирвавшись з клітки,
защебетали птахи. Після вечері я взяв у кімнаті Пацюка роман Конрада разом з книжкою «Як спекти хліб» і, вмостившись на дивані у вітальні, почав його читати. Прочитавши десь третину книжки, я натрапив між сторінками на газетну вирізку сантиметрів 10 на 10, яку Пацюк використовував як закладку. Вона була без дати, але, судячи з кольору паперу, я зробив висновок, що газета вийшла порівняно недавно. Зміст вирізки – виключно місцеві новини. Відкриття симпозіуму в готелі в Саппоро про проблеми старіння суспільства. Проведення спортивної естафети поблизу міста Асахікава. Читання лекцій про кризу на Близькому Сході. Зовсім нічого, що могло б привернути увагу Пацюка або мою. На звороті – суцільна газетна реклама. Я позіхнув, закрив книжку і пішов на кухню розігрівати залишки кави. Прочитавши газетні новини, я вперше відчув, що цілий тиждень живу відірваний від подій, які відбуваються у світі. Без радіо, телебачення, газети, журналів. Може, саме зараз ядерні ракети нищать Токіо, а по всьому світу шириться епідемія якоїсь хвороби, або ж Австралії окупували марсіани. Та навіть якщо це правда, навіщо мені її знати? Якби я зайшов у гараж, то міг би послухати радіо Ленд-Крузера, але робити цього мені не хотілося. Якщо можна обійтися без новин, то вони не потрібні. А крім того, в мене і так є багато причин для неспокою. А все-таки в моїй голові щось застряло. Враження було таке, ніби перед очима щось прошмигнуло, а я, задумавшись, нічого не помітив. Однак, мимоволі, воно закарбувалось на сітківці. Я поклав у раковину порожню чашку, повернувся у вітальню і ще раз обдивив газетну вирізку. Те, що я намагався відшукати, виявилось на звороті. «Пацюче, дай про себе знати, негайно! Готель «Дельфін», кімната 406». Я засунув вирізку назад у книжку і плюхнувся на диван. Виходить, Пацюк знав, що я його розшукую. Цікаво, яким чином він натрапив на моє оголошення. Може, випадково, коли спускався з гір, або тоді, коли свідомо чогось шукав, а тому зібрав і переглянув газети за кілька тижнів. Та попри це він не зв'язався зі мною. Може, газетне оголошення попало йому на очі, коли я вже вибрався з готелю «Дельфін». Або ж його телефон вийшов з ладу, коли він збирався мені подзвонити. Ні, Пацюк не те, що не міг, а не хотів зі мною спілкуватися. Адже простіше просто здогадатися, що коли-небудь доберуся і сюди, якщо вже опинився у готелі «Дельфін». Якби він хотів мене побачити, то почекав би або принаймні залишив записку. Інакше кажучи, з якоїсь невідомої причини Пацюк не захотів зі мною зустрічатися. Однак він не відмовлявся від мене, бо якби не хотів, щоб я сюди приходив, то мав чимало способів тримати мене за порогом. Як-не-як, цей будинок належав йому. Роздвоюючись між цими двома припущеннями, я стежив, як велика стрілка настінного годинника повзла по циферблаті. Стрілка описала повне коло, а я так і не зумів знайти чогось середнього між двома крайностями. Чоловік вівця щось знає. Я в цьому не сумніваюся. Людина, здатна так швидко помітити мій приїзд, не може не знати Пацюка, який прожив тут майже півроку. Що довше я міркував, то щораз більше впевнювався ось у чому. Вчинки чоловіка-вівці – відображення волі Пацюка. Чоловік-вівця спровадив з гір мою подружку і прирік мене на самотність. Напевне, його поява – якесь попередження. Навколо мене розігрується якийсь сценарій. Незабаром сцена розчиститься, і от-от щось станеться. Я погасив світло у вітальні, піднявся на другий поверх і залізши у ліжко, дивився на місяць і пасовище під снігом. У прогалинах між хмарами бідніли холодні зорі. Я відчинив вікно і вдихнув нічні запахи. Серед шелесту листя дерев я почув здалека якийсь дивний крок, крик, чи то птаха, чи то звіра. Так промайнула моя сьома доба в горах. Наступного ранку я прокинувся,
пробігся по пасовищу, потім прийняв душ і поснідав. Ранок нічим не відрізнявся від інших. Як і вчора, небо затягло хмарами, але температура повітря трохи підвищилася, і жодних ознак того, що сніг випаде. Я натягнув сині джинси і светр, а поверх нього теплу куртку з каптуром. Узув легкі спортивні кеди і вирушив навпростець через пасовище. Зайшовши у діброву на сході, де востаннє зник чоловік вівця, я довго йшов між деревами. Пристойної дороги я не запримітив, людських слідів також. Іноді натрапляв на старі повалені стовбури беріз. Земля була рівною, та незабаром я наткнувся на широкий, завширшки з метр рів, чи то висохле джерело, чи то залишки траншеї. Здвиваючись між деревами, рів тягнувся вглиб діброви на кілька кілометрів. Місцями глибокий, місцями мілкий, по кісточки встелений опалим листям. Ідучи вздовж рову, я нарешті набрів на доріжку, що виступала над землею, мов хребет на спині в коня. Її пологі схили з обох боків плавно переходили у видолинки, вкриті засохлою травою. Птахи кольору потужної трави пурхали через доріжку і зникали в заростях на схилах. Подекуди між деревами балахкотіли червоні пуп'янки дикої азалії. Пройшовши доріжкою десь за годину, я повністю втратив здатність орієнтуватися за сторонами світу. О, так мені не вдасться знайти чоловіка-вівцю. Я йшов уздовж витолинка доти, доки не почув, як жебонить вода. Коли ж побачив річку, пішов берегом униз за течією. Якщо не помиляюсь, невдовзі мав об'явитися водоспад, і неподалік від нього – дорога, по якій ми з подружкою добиралися в гори. Після 10 хвилин ходьби я почув шум водоспаду. Гірський потік, нариваючись на валуни, розбивався на окремі струмки і де-не-де утворював холодні западини. В западинах не було видно риби, лише на їхніх поверхнях повільно кружляло кілька листочків. Перестрибуючи з валуна на валун, я перебрався через річку і по слизькому схилу піднявся до знайомої дороги. Край моста сидів чоловік-вівця і дивився на мене. З його плеча звисав великий парусиновий мішок, ущерть наповнений хмизом. «Як вештатиметеся по лісу, на ведмедя набредете», – сказав чоловік-вівця. «Бо в цих місцях один такий блукає. Учора пополудні ми сліди бачили. Якщо вже кортить гуляти, то причепіть собі збоку дзвіночок, як ми». Чоловік-вівця таленькнув дзвоником, причепленим англійською шпилькою на стегні до шкури. «Я тебе шукав», – зітхнувши, відповів я. «Знаємо», – сказав чоловік-вівця. «Бачили, що шукаєш». «Ну, чого ж тоді голосу не подав?» «Та ми думали, що ти сам хочеш нас віднайти, через те й мовчали». Чоловік-вівця вийняв з нарукавної кишені сигарету і з насолодою закурив. Я присів поряд з ним. «Ти десь тут живеш?» «Ага», – відповів чоловік-вівця. «Тільки нікому про це не кажи, ніхто не знає». «А хіба мій друг про тебе не знає?» Мовчанка. «Якщо ви друзі з моїм другом, то й ми з тобою друзі, правда?» «Начебто», – обережно сказав чоловік-вівця, – «мабуть, що так». «А якщо ми з тобою друзі, то ти мені не брехатимеш, чи не так?» «Ага», – розгублено погодився чоловік-вівця. «От і розкажи, як друг». Чоловік-вівця облизав пересохлі губи. «Не можемо. Вибач, але так сталося, що ми справді не маємо права розповідати». «Хтось заборонив?» Чоловік-вівця замовк, наче замкнувшись у своїй шкаралупі, і тільки вітер свистів між голими деревами. «Ніхто нас не почує?» – заспокоював я. Чоловік-вівця подивився мені в очі. «Про цю місцевість ти нічого не знаєш, правда?» «Не знаю». «Ну, так от запам'ятай, вона незвичайна. Але ж недавно ти казав, що ця місцевість прекрасна». «Для нас», – відповів чоловік-вівця, – «бо тільки тут ми можемо жити. Якщо нас звідси виженуть,
Нам іти більше немає куди. Чоловік війця замовк. Здавалося, що з нього неможливо витягти жодного слова, і я перевів погляд на парусиновий мішок із хмизом. «Ось цим ти взимку обігріваєшся?» Чоловік вівця мовчки кивнув. «Та я чогось диму не бачив. Ми ще вогню не розпалювали. Як снігу нападає, розпалимо. Але й тоді диму все одно не побачите, бо ми спалюємо дрова по-особливому». При цих словах чоловік вівця гордо усміхнувся. «А коли починаються снігопади?» Чоловік вівця глянув на небо, потім на мене. «Цього року почнуться раніше, ніж звичайно. Через днів 10 або що?» «І тоді дорога обледеніє, правда?» «Напевне, що так. Ніхто не приїде, ніхто не спуститься з гір. Чудова пора року». «І давно ти тут живеш?» «Давно», – відповів чоловік вівця. «Дуже давно. Чим же ти харчуєшся?» «Білокопитником, папороттю, плодами дерев. Ловимо птахів, рибу і раків. І тобі не холодно?» «Зимою таки холодновато. Якщо тобі щось треба, можу поділитись тим, що маю». «Дякую, поки що нічого не треба». Чоловік вівця раптом підвівся і рушив доріжкою у бік пасовища. Я поспішив за ним. «А чому ти заховався тут від людей?» «Якщо скажу, будеш сміятися», – відповів чоловік вівця. «Чого б це я мав сміятися?» – сказав я. «Не було жодної причини, щоб сміятися». «Нікому не скажеш?» «Нікому не скажу». «Бо не хотіли йти на війну». Якийсь час ми йшли пліч-о-пліч мовчки. Хоч, правда, в рівень з моїм плечем було не його плече, а голова. «На війну з якою країною?» – спитав я. «Не знаю», – відповів чоловік вівця і відкашлявся. «Та все одно нам не хотілося воювати. Тому живемо, як вівця. А коли так, то звідси не виїжджаємо». «А народився ти в Дзюнітакі?» «Ага, тільки нікому про це не кажи». «Не скажу», – відповів я. «Міста не любиш?» «Того, що внизу?» «Ага, не любимо, бо в ньому повно військових», – сказав чоловік вівця і ще раз відкашлявся. «А ти звідки?» «З Токіо. Про війну чу?» «Ні». Після того чоловік вівця надто ще втратив до мене цікавість. До самого пасовища ми з ним ні про що не розмовляли. «У гості не зайдеш?» – спитав я чоловіка вівцю. «До зими готуюсь», – відповів він. «Дуже багато роботи. Якось іншим разом загляну». «Я хотів би зустрітися з моїм другом», – сказав я. «Є причина, чому я будь-що маю поговорити з ним цього тижня, не пізніше». Чоловік вівця сумовито похитав головою. Його вуха при цьому метелялись то в один, то в інший бік. «Вибач, але, як ми вже казали, не можемо нічим допомогти». «То, може, хоч скажеш йому про це?» «Угу», – відповів він. «Спасибі», – сказав я. І ми розійшлися. «Як збиратимешся до лісу, не забудь причепити собі дзвіночок. На прощання застеріг чоловік вівця». Я попрямував до будинку, а чоловік вівця, як і попереднього разу, розтанув між березами на сході. Нас розділило по-зимовому потьмяніле зелене німотне пасовище. Того дня пополудні я взявся пекти хліб. Книжка під назвою «Як спекти хліб», яку я знайшов у кімнаті Пацюка, була написана у надзвичайно приязному стилі. На її обкладинці красувалась реклама: «Якщо вмієте читати, зможете легко спекти хліб». І треба сказати, вона виявилася правдивою. Дотримуючись пораду книжці, я справді без особливих зусиль спік добрий хліб. Його духмяний запах плив у повітрі, надаючи атмосфері будинку затишку і тепла. Та й смак його на перший раз був зовсім непоганий. Пшеничного борошна та дріжджів у кухні виявилось стільки, що принаймні про хліб не треба було б турбуватись, якби раптом довелось тут зимувати. Надовго вистачило б також рису і спагеті. На вечерю я з'їв хліб, салат та яєчню з шинкою, а на десерт – консервованих персиків. На сніданок я зварив рису і приготував плов з консервованого лосося, морських водоростей і грибів.
На обід використав сирники з холодильника і міцний чай з молоком. О третій з'їв морозиво з лісовими горіхами, полите лікером. Повечеряв куркою, спеченою у духовці, і розчинним супом. Я знову почав товстіти. Пополудні 10-го дня, оглядаючи книжкові стелажі, я помітив, що одну із старих книжок зовсім недавно хтось начебто читав. Тільки на ній зверху не було пилу, а її спинка ледь-ледь виступала із загального ряду. Я зняв книжку з полиці і, сівши на диван, почав її перегортати. Книжка мала назву «Генеалогія паназійства» і вийшла у світ під час війни. Папір нікуди не годився. Від нього пахло пліснявою. Видана під час війни, а тому за своїм змістом одностороння і непереконлива, вона наводила таку нудьгу, що хотілося позіхати через кожних три сторінки. Однак і в ній де-не-де попадались замазані цензурою речення. Про події 26 лютого 1936 року не згадувалось жодним словом. Не вчитуючись у зміст, я перегорнув книжку до кінця, і саме там мені на очі потрапив чистий листок білого паперу. Після старих пожовклих сторінок він здавався справжнім чудом. Праворуч на ньому була позначка, додаток, а під нею список відомих і невідомих прихильників так званого паназійства з відомостями про час і місце їхнього народження. Переглядаючи його десь посередині, я наткнувся на ім'я шефа. Того шефа з вівцею в голові, з волі якого мене сюди привело його місце народження – Хоккайдо, місто Дзюнітакі. Поклавши книжку на коліна, я заціпенів. Минуло досить багато часу, поки мої думки набрали словесної форми. Відчуття було таке, ніби мене чимось добряче вперіщили ззаду по голові. Адже я мав би сам здогадатися, на самому початку збагнути. Мав би відразу перевірити, як тільки почув, що шеф народився в родині бідного селянина на Хоккайдо. Хоч би як уміло він приховав своє минуле, все одно залишались якісь способи розслідування цього факту. Скажімо, той секретар у чорному костюмі міг би це швидко зробити для мене. Ні, я похитав головою. Секретар не міг перевірити цього. Його не назвеш недбалим. Навіть коли йдеться про дрібниці, він завжди прораховував усі можливості, як, скажімо, мою реакцію і поведінку. Безперечно, він знав усе заздалегідь. Ніщо інше, на думку, не спадало. Знав, але все одно потратив стільки зусиль і часу на переконування і навіть залякування, щоб загнати мене сюди. Чому? З будь-якою справою він міг би упоратись набагато краще за мене. Та навіть якщо з якоїсь причини він мусив скористатись моїми послугами, то на самому початку мав би сказати, куди мені вирушати». Сум'яття в голові вляглось, а натомість мене почала розбирати злість. Усе здавалось гротеском та обманом. Пацюк щось знав, як і секретар у чорному костюмі. І тільки я, опинившись посередині між ними, ні про що не здогадувався. Всі мої припущення були мимо цілі, всі дії виявлялись помилковими. Мабуть, загалом моє життя позначене печаттю невдачі. Тож, звісно, мені нікому дорікати. Та все ж, хто дав їм право так зі мною поводитись? Вони мене так використали, вичавили з мене всі соки, збили з ніг, що далі нікуди. Мені захотілося все кинути і негайно спуститися з гір. Та зробити цього я не мав права. Я вже занадто далеко зайшов, щоб раптом усе кинути. Найпростіше було б заголосити і розплакатись. Та навіщо? Адже попереду, здавалось, мене чекає ще щось гірше, коли доведеться плакати по-справжньому. Я приніс з кухні пляшку віскі, наповнив склянку на сантиметрів 5 і випив. Думати про щось інше я не міг. 9. Що відображається у дзеркалі, а що ні? Вранці 10-го дня я вирішив усе забути. Все, що я міг втратити, втрачено. Того ранку під час бігу вже вдруге почав іти сніг.
Липкий мокрий сніг з дощем змінився крупою, яка невдовзі заслала все навколо. Спочатку зовсім легенький, він тепер неприємно обволікав усе тіло. Перервавши на півдорозі свій звичний маршрут, я вернувся в будинок і почав гріти воду у ванні. Поки вода нагрівалася, я довго сидів перед газовою грубкою, але ніяк не міг позбутися холоду, який своєю сирістю пронизав мене до самого серця. Навіть знявши рукавиці, я не міг зігнути пальців. Вуха щепало так, ніби от-от хтось їх відірве. Шкіра на всьому тілі задерев'яніла, мов грубий папір. Просидівши у ванній хвилин 30 і випивши чаю з бренді, я нарешті прийшов у норму. Але ще впродовж 2 годин іноді здригався від ознобу. Давалася в знаки зима в горах. Сніг падав до самого вечора, вкриваючи білою габою пасовище від краю і до краю. А коли сутінки згусли, снігопад припинився і знову запанувала густа, як туман, тиша. Тиша, від якої нема як захиститися. Я увімкнув програвач на автоповтор і прослухав «Біле Різдво» Бінга Кросбі 26 разів підряд. Однак цей сніг, звісно, не пролежав довго. Як і передбачав чоловік яйця, для того, щоб земля промерзла, був потрібен ще деякий час. Наступного ранку все небо раптом проясніло, і під сонячним промінням сніг нарешті почав поволі танути. Де-не-де на пасовищі замети протанули, а його рештки засліплювали очі відбитим світлом. Сніг на покрівлі будинку скочувався в клубки, і в ряди годи, сповзаючи вниз, з гуркотом розбивався об землю. За вікном спадали з даху краплі талої води. Все навколо яскраво виблискувало. Кожна краплинка води, що звисала на кінці дубового листочка, світилася. Засунувши руки в кишені штанів, я стояв перед вікном вітальні і довго дивився на цей краєвид. Усе розгорталося окремо від мене. Пливло окремо і від мене, і від будь-кого іншого. Сніг ішов, сніг танув. Прислухаючись до того, як сніг скапує водою і гупає об землю, я почав прибирати в будинку. Через снігопад усе тіло задерев'яніло і вимагало руху. У чужу оселю я забрів як непрошений гість, а тому принаймні мав би підтримувати в ній чистоту. Крім того, приготувати обід або прибрати кімнату взагалі ніколи не було для мене проблемою. Однак навести лад у такому великому будинку виявилося набагато важче, ніж раніше уявлялося. Пробігти 10 кілометрів було б куди легше. Передусім я повимітав пил з кутків і зібрав його велетенським пилососом. Потім дерев'яну підлогу легко протер мокрою ганчіркою і, зігнувшись у 3 погибелі, натер воском. Задихався при цьому наполовину менше, ніж звичайно. Без неприємного відчуття, ніби клубок підступає до горла. І все тому, що кинув курити. Я випив на кухні холодного виноградного соку. Хвильку перепочив і за одним махом попарав усе, що залишалось зробити перед обідом. Я розчинив віконниці, і завдяки натертій воском підлозі вітальня наче засяяла. Знайомий запах мокрого пасовища, змішаний із запахом воску, приємно лоскотав ніздрі. Виправши 6 ганчірок, якими натирав підлогу, я повісив їх сушитись на дворі і подався на кухню, щоб скип'ятити воду в каструлі і зварити спагеті. До спагеті я додав тріскової ікри та масла, зверху полив білим вином і соєвим соусом. З такою легкістю на душі і приємним настроєм, як цього дня, я вже давно не обідав. З близької березової діброви долинав спів дятла. Ум'явши спагеті, я помив посуд і знову взявся до припирання.
Вишкріб ванну й умивальник, почистив унітаз і натер до блиску меблі. Завдяки пацюку, який дбав про чистоту, освіжити меблі виявилось достатньо просто. Обризкав з флакону рідиною, розтер і все готове. Після того я витягнув на двір довжелезний гумовий шланг і змив водою пилюку з віконних шибок і віконниць. Тепер увесь будинок наче обновився. Я вернувся у вітальню і протер шибки зсередини. На цьому прибирання скінчилося. Останні 2 години перед вечором я провів, слухаючи грамзаписи. Увечері, піднімаючись до кімнати пацюка на 2-му поверсі, щоб взяти нову книжку, я запримітив, що велике трюмо коло сходів було страшенно брудне. Я приніс рідину для чищення скла, набризкав її на дзеркало і почав терти ганчіркою. Та хоч скільки я старався, бруд не відтирався. Мені було невтямки, чому пацюк усе дбайливо чистив і тільки забруднене дзеркало не чіпав. Я набрав у відро тепловатої води і, зіскрібши кіпоть дзеркала нейлоновою щіткою, протер його сухою ганчіркою. Вода у відрі почорніла, мов сажа. Тонка різьба на рамі свідчила, що дзеркало старовинне і, напевно, дороге. Після моїх зусиль на ньому не залишилося жодної плямки. У ньому відображала вся моя постать, від голови до ніг, без жодної хиби і спотворення. Я стояв перед ним і якийсь час дивився на себе. Нічого особливого дивного я не помітив. Переді мною був звичайнісінький я, як завжди, з невиразним виразом обличчя. Тільки от зображення вражало надмірною чіткістю. Йому бракувало, як правило, властивої зображенням площинності. Здавалося, ніби я не розглядаю своє дзеркальне зображення, а моє плоске зображення мене справжнього. Я підняв перед собою праву руку і витер губи тильною стороною долоні. Інший я по той бік дзеркала зробив те саме. А може це я повторив те, що зробив інший я, що був по той бік дзеркала. Я вже не був певен, чи справді я з власної волі витер губи тильною стороною долоні. Зосередивши всю свою увагу на понятті «свобода волі», великим і вказівним пальцем лівої руки я ущипнув себе за вухо. Той, що був у дзеркалі, зробив абсолютно те саме. Здавалось, ніби він так само, як і я, зосередившись на понятті «свобода волі». Врешті-решт мені все обридло, і я відступив від дзеркала. Той, що був у дзеркалі, зробив те саме. На 12-й день сніг випав утретє. Коли я прокинувся, він уже йшов, навдивовижу тихий. Настільки, що навіював сон, від якого очі самі заплющувалися. Сніжинки не тверді, але й не липкі, повільно кружляючи, спускалися з неба і танули, не встигнувши злежатися. Я притягнув з комори гітару, на силу настроїв її і спробував заграти давню мелодію. Поки, слухаючи пісеньку Бенні Гудмена, пригадував забуті акорди, настав час обідати. Я наробив з уже зачерствілого власного хліба бутербродів з невеличкими шматками шинки і з'їв, запиваючи банкою пива. Коли я повправлявся на гітарі ще півгодини, прийшов чоловік вівця. Сніг і далі падав, так само тихо, як і раніше. «Якщо ми невчасно, то прийдемо іншим разом», – відразу з порога промовив він. «Та ні-ні, я дуже радий. Нудьга просто замучила», – відповів я, поклавши гітару на підлогу. Як і минулого разу, чоловік вівця розувся, обтрушуючи грязюку. Вдарив за дверима черевиком об черевик і зайшов досередини. На тлі снігу його овеча шкура здавалась особливо доречною. Він потрухикав до крісла навпроти мене і сів, кілька разів пововтузившись і зіпершись руками на підлокітники. «І цей сніг ще не лежатиме?» – спитав я. «Ще ні», – відповів чоловік вівця. «Сніг буває доволі двоякий, такий, що лежить, і такий, що тане. Цього разу саме той, що тане. Он що? А котрий не тане, той випаде наступного тижня». «Пива вип'єш?» «Спасибі, але якщо можна, краще бренді». Я пішов на кухню, приготував для нього бренді, а для себе пиво і приніс до вітальні разом із бутербродами і сиром. «На гітарі грали, правда?» – захоплено сказав чоловік вівця. «І ми любимо музику, тільки от грати зовсім не вміємо». «Та я також не вмію.
Мабуть, років 10 минуло відтоді, як гітару в руки брав. Ну, все-таки, може, щось заграєте? Щоб не псувати гостеві настрою, я зіграв шматок мелодії, потім спробував бринкати щось експромтом, але збився з ритму і відклав гітару на бік. Чудово, цілком серйозно похвалив чоловік вівця. Напевне, приємно грати на музичних інструментах, чи не так? Якщо вмієш. А щоб навчитися грати, треба мати добрий слух. Та навіть у такому разі, коли вчишся, можна заморити себе власною грою. Невже здивувався гість? Він налив собі у склянку бренді, підняв її до рота і почав сьорбати маленькими ковтками. Я відкрив банку пива і пив прямо з неї. «А переказати ваших слів ми не змогли», – сказав чоловік вівця. Я мовчки кивнув головою. «Тільки для цього і прийшли?» Я глянув на календар, що висів на стіні. До дати, обведеної червоним фломастером, яка позначала кінець строку, відведеного мені на пошук вівців, залишалося всього 3 дні. А втім, тепер мені було вже однаково. «Ситуація круто змінилася», – сказав я. «Я дуже сердитий, як ніколи в житті». Чоловік вівця мовчав, завмерши із склянкою бренді в руці. Я схопив гітару за гриф і з усієї сили вдарив нею об цегляний край каміна. Гітара різко задеренчала і розлетілася на шматки. Чоловік вівця аж підскочив, його вуха затрусилися. «Врешті-решт, я також маю право сердитися», – сказав я, наче переконував сам себе. Нехай ніхто не сумнівається, що я таки маю право на злість. Нам дуже прикро, що не вдалося допомогти вам, та хочеться, щоб ви нас розуміли. Ви нам дуже подобаєтесь. Якийсь час ми вдвох дивились на сніг за вікном, пухнасте, схожий на клоття хмар, що ніби падало з неба на землю. Я подався на кухню, щоб принести нову банку пива. Проходячи мимо сходів, зиркнув у дзеркало. Інший я також йшов по нову банку пива. Ми подивились один одному в очі і зітхнули. Ми жили в різних світах, але думали про одне й те саме. Зовсім як Гараучо Маркс і Харпо Маркс із качиного супу. За мною в дзеркалі відбивалася вітальня. А може насправді це була його вітальня? І за мною, і за ним була однакова вітальня. З однаковими диванами, килимами, настінними годинниками, картинами, стелажами, загалом усім. Не дуже вишукана, але досить затишна. Однак чимось вони таки відрізнялися. А може лише так здавалося, ніби чимось відрізнялися? Я добув з холодильника блакитну банку Левенбрау і по дорозі до вітальні з пивом у руці ще раз глянув на вітальню у дзеркалі, а потім на справжню. Як і раніше, чоловік вівця сидів у кріслі і в задумі поглядав на сніг за вікном. Тоді я спробував знайти його у дзеркалі, однак його там не було. У порожній вітальні я побачив тільки меблі. У дзеркальному світі я залишився сам один. З подиву в мене аж мороз пішов поза шкірою. «Ви зблідли?» – сказав чоловік вівця. Я вмостився на дивані, мовчки відкрив банку пива і випив ковток. Напевне, застудилися, бо для непризвичайної людини зима в цих краях надто холодна, та й повітря дуже сире. Було б краще, якби сьогодні ви лягли якомога раніше. «Ні», – заперечив я, – «сьогодні я не спатиму, до останку чекатиму, поки прийде мій друг». «Ви знаєте, що прийде?» «Знаю», – відповів я. «Прийде сьогодні, о 10:00 вечора». Чоловік вівця, не промовляючи ні слова, дивився на мене. Його очі в прорізах маски нічого не виражали. «Сьогодні ввечері я спакуюся, а завтра мене вже тут не буде. Так і перекажи йому, якщо зустрінеш. Зрештою, і без цього можна обійтись». Ніби даючи знати, що все зрозумів, чоловік вівця кивнув головою. «Якщо ви поїдете, нам буде сумно. Та що вдієш? А бутерброди із сиром можна забрати?» «Звичайно, можна». Чоловік вівця загорнув бутерброди в паперову серветку, запхав у кишеню і натягнув рукавиці. «Сподіваюсь, ми ще зустрінемось», – перед відходом сказав чоловік вівця. «Обов'язково зустрінемося», – відповів я. Чоловік вівця пішов через пасовище на схід і невдовзі заховався за сніговою пеленою. Залишилася сама тиша. Я налив у склянку чоловіка вівці бренді сантиметрів на 2 і випив одним ковтком. Запекло в горлі. Потім у шлунку стало жарко, а через секунд 30 тіло перестало тремтіти.
тільки биття настінного годинника ще довго і надміру гучно гриміло в моїй голові. Я подумав, що пора спати. Приніс ковдру з другого поверху і приліг на дивані. Почув страшну втому, немов дитина після 3 днів блукання в лісі. Склепив очі і вмить заснув. Мені приснився жахливий сон. Настільки жахливий, що краще було б його не згадувати. 10. А час збігає. Темрява закралася через вуха мені в голову і розпливлася по всьому тілу, як олія. Велетенським молотом хтось намагався розбити обмерзлу земну кулю. Ударів було точно 8. Однак земна куля не розлетілась на шматки, тільки надтріснула. 8 година вечора. Я мотнув головою і прокинувся. Тіло затерпло, голова розколювалась від болю. Складалося враження, ніби хтось засунув мене в кухонний міксер і разом із потовченим льодом добряче прокрутив. Немає нічого гіршого, ніж прокидатись в пітьмі. Здається, що доведеться все розпочинати наново. Я розплющую очі і спочатку відчуваю, начебто живу життям іншої людини. А поки воно ототожниться з моїм, минає досить багато часу. Взагалі дивна річ – дивитися на своє життя, як на чуже. Неймовірно важко уявити собі власне життя окремо від себе. Я сполоснув обличчя під краном на кухні і випив підряд 2 склянки води. Хоча вона була крижана, обличчя не перестало пашіти. Я знову сів на диван і серед темряви й тиші почав збирати докупи окремі шматки свого життя. Вийшло щось не вельми доладне, та принаймні я розумів, що це моє життя. Тож я поволі повертався сам до себе. Дуже важко, як слід пояснити іншій людині це дивовижне відчуття. Я – це я. Зрештою, хіба воно може когось цікавити? Мені здалося, ніби за мною стежать. Але я не звертав на це уваги. Таке буває, коли сидиш сам один у просторій кімнаті. Я почав думати про клітини тіла. Як казала дружина, все на цьому світі врешті-решт відходить у минуле і зникає. Зникаю і я. Я помацав долоною обличчя. У цілковитій темряві воно не здавалось мені моїм. Скоріше, це було чиєсь обличчя, що набрало форми мого. Ненадійною стала навіть пам'ять. Імена людей і назви речей все розчинилось і потонуло в пітьмі. Темряву струсунуло биття годинника. Була 8:30. Снігопад припинився, але густі хмари все ще вкривали небо. Навколо панував непроглядний морок. Я довго сидів, угрузнувши в диван, і нервово гриз нігуть великого пальця. Навіть власну долоню я ледве бачив. Газову грубку я погасив, і в кімнаті похолоднішало. Закутавшись у вовняну ковдру, я втупив очі в темну порожнечу. Здавалося, ніби скорчившись, сиджу на дні глибокого колодязя. Час спливав, як вода. Частинки темряви вимальовували на моїй сітківці дивовижні візерунки, які невдовзі безгучно розсипались, поступаючись місцем іншим. У застиглому, мов ртуть, просторі ворушилася тільки пітьма. Я перестав думати і віддався плинові часу. Час поніс мене із собою, щоразу нова темрява малювала нові візерунки. Годинник вибив 9. Коли останній удар поволі розтанув у темряві, на мить запала тиша. «Ну, то що, поговоримо?» – спитав пацюк. «Гаразд», – погодився я. 11. Мешканці темряви. «Гаразд», – погодився я. «Я прийшов на годину раніше, ніж було домовлено», – сказав пацюк винувато. «Та нічого, як бачиш, я вже давно нудьгую». Пацюк тихо засміявся. Він був у мене за плечима. Здавалось, ніби ми сиділи спинами одне до одного. «Схоже, ніби старі добрі часи вернулися», – сказав пацюк. «Ти згоден, що нам вдається поговорити по щирості лише тоді, коли в нас багато вільного часу?» – сказав я. «Мабуть, що так». І пацюк усміхнувся. Я збагнув це відразу, хоча сидів спиною до нього. Взагалі, я багато чого відчував за найлегшим рухом повітря або тоном розмови. Адже ми колись дружили. Так давно, що важко й пригадати. Але ж хтось сказав таке.
«З ким час марнуєш, з тим по-справжньому товаришуєш», – мовив Пацюк. «Здається, це твої слова. Як завжди, інтуїція тебе не підвела, ти правий», – і зітхнув. «Та от в цій історії вона страшно схибила. Просто жити не хочеться. Дарма, що ви всі разом мені стільки підказок давали. Тепер уже нічого не вдієш. Ти і так з усім добре справився». Я мовчав і був певен, що Пацюк знов уважно розглядає свої руки. «О, я завдав тобі багато клопоту», – сказав він. «Мені справді дуже незручно. Однак іншого виходу в мене не було, бо крім тебе я не міг нікому довіритись. Про це я тобі і в листах уже писав, правда?» «От саме про це я й хочу від тебе почути, бо я чогось тут як слід не розумію». «Звичайно», – мовив Пацюк, – «звичайно, я тобі розкажу, але спочатку випиймо пива». Я підвівся з дивана, щоб принести пива, але Пацюк мене затримав. «Я сам принесу», – сказав він. «Як-не-як, це мій дім». Прислухаючись до того, як Пацюк звично впевненими кроками проходить до кухні і набирає з холодильника одну за одною банки пива, я по черзі то заплющував, то розплющував очі. Темрява при заплющених і темрява при розплющених очах трохи відрізнялися кольором. Пацюк вернувся з кухні і поставив на стіл кілька банок пива. Я намацав одну, потягнув за кільце на кришці і випив з неї половину. «Коли нічого не видно, пиво, наче й не пиво», – сказав я. «Вибач, але буде краще, якщо поговоримо в темряві». Якийсь час ми ковтали пиво мовчки. «Так от», – сказав Пацюк і відкашлявся. Я поставив порожню банку з-під пива на стіл і все ще, закутавшись у ковдру, уважно чекав початку розповіді. Однак його не було. У темряві я тільки чув, як за старою звичкою Пацюк перехиляє з боку на бік банку, щоб перевірити, скільки пива в ній ще залишилося. «Так от», – ще раз повторив Пацюк, і одним духом, випивши рештки пива, стукнув порожньою банкою об стільницю. «Почнемо з того, чому взагалі я тут оселився. Гаразд?» Я не відповів. Пересвідчившись, що я не маю бажання відповідати, він вів далі. «Мій батько відкупив цю садибу 53-го. Мені тоді було 5 років. Я так і досі не розумію, навіщо йому знадобився будинок у такій глушині. Мабуть, за безцінь придбав під час розпродажу власності американської армії. Як сам бачиш, дорога сюди поганенька. Влітку ще сяк так, а от коли сніг випаде, людині тут нічого робити. Американці, видно, збирались побудувати тут радіолокаційну базу або що, і навіть почали прокладати дорогу. Але кінець кінцем підрахували витрати і від свого наміру відмовились. Місто внизу убоге і про добудову дороги думати не може, бо навіщо вона здалася б, навіть якби була готова. От тому про цей край люди забули. А хіба професор Вівця не хотів повернутися? Професор Вівця вже давно живе у своїх спогадах і нікуди не хоче повертатися. Можливо, що так, погодився я. Ще пий, наполягав Пацюк. Мені досить, відповів я. Газову трубку я погасив, а тому холод, здавалось, проникав до самих кісток. Пацюк відкрив наступну банку і пив сам. Батькові ця земля дуже припала до душі. Сам частково полагодив дорогу, відремонтував будинок. Гадаю, добряче витратився. Однак завдяки цьому була б тільки автомашина, влітку тут можна нормально жити. Грубка, туалет, душ, телефон та аварійний електрогенератор – усе тут є. А от як тут жив професор Вівця, гадки не маю. Пацюк видав із себе незрозумілий звук – чи то відрижку, чи то зітхання. Від 55-го до 63-го ми приїжджали сюди щоліта. Батьки, старша сестра, я і служанка. Як подумаю, то це був найкращий період мого життя. Як і тепер, місто брало пасовище в оренду, і влітку все плоскогір'я заповнювали вівці. Куди не глянеш, всюди паслися вівці. Як тільки згадаю про літо, перед очима виринають передусім вони. Слухаючи Пацюка, я зовсім не розумів, що означає мати віллу. Мабуть, і до кінця життя вже не зрозумію. Однак у середині 60-х ми майже перестали сюди приїжджати.
частково через те, що придбали ще одну віллу недалеко від дому, що старша сестра вийшла заміж, а я відбився від родини. А може через те, що у батьковій фірмі настав нелад. Зрештою, яких тільки причин не було. Отож, ця садиба знову запустіла. Сам я приїжджав сюди востаннє, здається, 67-го. Приїжджав сам один. І жив тут упродовж місяця. Ніби щось пригадуючи, пацюк на хвилину замовк. «І не було сумно?» – запитав я. «Зовсім. Якби була змога, я залишився б тут назавжди. Але саме цього мені не вистачало, адже садиба належала батькові, а перебувати під його опікою я не хотів». «А хіба зараз не так?» «Так, звичайно», – погодився пацюк. «Тому я вирішив, що моєї ноги тут ніколи не буде. Та коли у фоє готелю «Дельфін» у Саппоро мені на очі випадково попалася фотографія з місцевим краєвидом, то я будь-що захотів побачити його в натуральному вигляді, хоч би ще раз, з чисто сентиментальних міркувань. Мабуть, і з тобою таке трапляється, чи не так?» «Ага», – відповів я, і згадав про море, поховане під рядами житлових будинків. І саме там я почув від професора вівці його історію. Про вівцю із зіркою на спині, що прийшла до нього у вісні. «Про це ти знаєш? А як же знаю?» «Ну, тоді розповім коротко», – сказав пацюк. «Як тільки я почув цю історію, то відразу захотів провести тут цілу зиму. Таке бажання не покидало мене ні на хвилину. Як до цього поставиться батько, мені було байдуже. Я швидко спорядився і прибув сюди. Здавалось, наче щось заманило мене в свою пастку. І ти зустрів ту вівцю? Саме так?» «Мені дуже важко розповідати про те, що сталося потім», – сказав пацюк. «Хоч би якими словами я описував той жах, ти все одно не зрозумієш». Пацюк узяв у руки порожню другу банку і зробив у ній пальцем м'ятину. «То, може, ти сам ставитимеш запитання? Бачу, і тобі вже все відомо, чи не так?» Я мовчки кивнув. «Можна запитувати навмання?» «Можна». «Ти вже помер?» Минуло страшно багато часу, поки я почув відповідь пацюка, а може кілька секунд, які для мене тривали страшно довго, у роті пересохло. «Так», – відповів тихо пацюк, – «я вже мертвий». 12. Пацюк, який накрутив годинника. «Я повісився в кухні на балці», – сказав пацюк. «Чоловік вівця поховав мене коло гаража. Вмираючи, не дуже мучився, якщо тебе це турбує. А втім, хіба така річ має значення? Коли? За тиждень до твого приїзду. Тоді ти й накрутив годинника, чи не так?» Пацюк розсміявся. «От дивина. Живе собі людина на світі 30 років, і останнє, що робить перед своєю смертю, накручує годинника. Здавалося б, навіщо воно їй? Якесь безглуздя?» Пацюк замовк, і навколо запала могильна тиша. Було лише чути, як цокає годинник. Решту звуків поглинув сніг за вікном. Відчуття було таке, ніби в цілому всесвіті залишилось тільки нас двоє. «А якби?» «Перестань», – перебив мене пацюк. «Уже нема ніяких якби. Ти мав би це знати, так чи ні?» Я захитав головою. «Ні, я не знав. Навіть якби ти прибув сюди на тиждень раніше, я все одно помер би. Ну, може, зустрілися б у світлішій і теплішій обстановці, ніж зараз. Оце й усе. Та це нічого не змінило б. Я мав умерти. Життя ставало щораз гіркішим, і цієї гіркоти я вже не міг терпіти. А чому ти мав умерти?» У темряві я почув, як пацюк тре долоною об долоню. «Про це я не хочу багато розказувати, бо врешті-решт здаватиметься, начебто я сам собі адвокат. А хіба ти не вважаєш, що покійнику не годиться виправдовуватись за свою смерть?» «Але ж якщо не розкажеш, я нічого не зрозумію. Ще випий. Холодно», – сказав я. «Та ні, вже не так холодно». Тремтячими руками я відкрив банку і зробив ковток. Тепер я так і переконався, що стало тепліше. «Гаразд, розкажу. Тільки пообіцяй, що нікому не вибовкаєш». «Та навіть якби вибовкав, хто мені повірить?» «Так, це правда», – погодився пацюк і засміявся. «Ясна річ, не повірить у такий абсурд». Годинник вибив 9:30. «Ти не заперечуєш, якщо я зупиню годинник?» – спитав пацюк. «На нерви діє». «Звичайно, ні, це ж твій годинник». Пацюк підійшов до годинника, відчинив дверцята і спинив маятник.
Звуків і часу не стало на землі. «Коротко кажучи, я вмер із вівцею всередині», – сказав пацюк. Почекав, поки вона міцно засне. Перекинув мотузку через балку, під стелею на кухні поліз у зашморг. У неїдниці часу не лишилось, щоб утекти. «А хіба справді треба було так робити?» «Справді треба було, бо якби я трохи запізнився, вівця заволоділа б мною повністю. То був останній шанс». Пацюк знову потер долоні. «Я так хотів з тобою зустрітися, ще коли був самим собою, з власною пам'яттю і власними слабостями. Ось тому і послав тобі фотографію, як своєрідний пароль. Сподіваюся, що в останній момент врятуюся, якщо випадково вона приведе тебе сюди». «І що, врятувався?» «Врятувався?» – відповів тихо пацюк. «Уся заковика у слабості», – сказав пацюк. «З неї усе починається. Навряд чи ти розумієш, що я маю на увазі. Усім людям властила слабкість». «Це лише загальне міркування», – сказав пацюк, і кілька разів ляснув пальцями. «Скільки б ти їх не нанизував, нічого не надійдеш. Я ж зараз веду мову про щось цілковито індивідуальне». Я мовчав. «Слабість – це щось таке, що гниє всередині людини. Зовсім як гангрена. Я її відчував ще підлітком. Через це постійно психував. Ти розумієш, що відбувається з людиною, коли в ній щось гниє, і вона це відчуває?» Загорнувшись у ковдру, я й далі мовчав. «Я певен, що не розумієш», – вів далі пацюк, «бо за собою ти цього не помічаєш. А між тим саме це і є слабістю. Вона геть чисто схожа на генетичну хворобу. Хоч би скільки ти її вивчав на собі, вилікуватися не зможеш. А вона з роками тільки прогресуватиме. Слабість чого? Усього. Слабість моралі, слабість свідомості, слабість самого існування». Я засміявся. Цього разу мені таки вдалося це зробити. «Якщо це правда, то виходить, що на світі немає сильних людей?» «Знову ти взявся до загальних міркувань. Звісно, в кожної людини є свої слабості. Однак справжня слабість зустрічається так само рідко, як і справжня сила. Що таке слабість, яка невпинно затягує людину в безпросвітну темряву? Тобі не спагнути? Однак вона існує. І твої загальні міркування цього не можуть пояснити». Я мовчав. От чому я покинув місто? Не хотів показувати людям, як опускаюсь щоразу нижче і нижче, зокрема й тобі. Блукаючи в цих глухих краях, я міг жити на самоті, принаймні не здавати нікому клопотів. Врешті-решт, сказав пацюк і на якийсь час потонув у мовчазній темряві. Врешті-решт, через цю слабість я не посмів утекти з-під впливу цієї вівці. Відчув, що опинився в безвигоді. Гадаю, що я не зумів би зробити нічого, навіть якби ти відразу прибув сюди. Те саме було б, якби я набрався відваги і спустився з гір, бо все одно повернувся б назад. Ось що таке слабість. А чого вимагала від тебе вівця? Усього. Мене всього, від початку до кінця. Моє тіло, мою пам'ять, мою слабість, мої суперечності. Все це їй страшно подобалося. Негідниця мала силу селену щупалець, який запихала то в ніс, то в вуха, щоб висмоктувати, як виноградний сік соломинкою, мою душу. Від самої згадки про це мороз іде поза шкірою. За яку винагороду? Як на мене, незаслужено високу. Та це не означає, що вівця показала її мені в якомусь конкретному вигляді. До останньої миті я встиг побачити лише її невеличку частину, однак і цього... Пацюк на мить замовк. Однак і цього виявилось досить, щоб збити мене з ніг. Це було щось неймовірне. Словами не вдається пояснити. Щось зовсім схоже на все поглинальне горно. До запаморочення прекрасне і водночас страшне своїм лиходійським наміром. Як тільки людина занурюється в нього своїм тілом, усе людське в ній умить зникає. Свідомість, уявлення про людські цінності, емоції і відчуття болю. Щось таке, яке нагадує динаміку появи різних форм життя в окремій точці Всесвіту. І все-таки ти відмовився? Так, усе було поховано разом з моїм тілом. Залишається зробити останню річ, і поховання стане вічним. І яку останню річ?
Останню. Я пізніше попрошу тебе це зробити. А зараз розмову на цю тему припинимо. Ми одночасно ковтнули пива. Тепло поволі розпливалось по тілу. То що, гематома – це своєрідний батіг? – спитав я. Батіг, яким вівця поганяє свою жертву? Саме так. Якщо вона утвориться, то людина від вівці вже не втече. Який, власне, намір мав шеф? Він збожеволів. Не встояв перед видовищем того горна, а вівця скористалась ним, щоб створити велетенську машину влади. Заради цього вона і вселилася в нього, яку не потріб. З ідейного боку шеф був звичайним нулем. І що, після його смерті вівця вирішила використати тебе для успадкування цієї влади? Ага. А що мало настати потім? Царство повної концептуальної анархії. Із злиттям усіх суперечностей в одне ціле. А в його центрі мав бути я разом з вівцею. Чому ж ти відмовився? Час умер. І на цей мертвий час беззвучно падав і падав сніг. Я люблю свою слабість. Люблю, коли душа болить, коли гірко. Люблю, як літнє сонце пригріває, як вітер приносить різні запахи, як сюрчать цикади і таке інше. Все це люблю. До нестями. Випити з тобою пива, і Батюк проковтнув останні слова. Навіть не знаю, чому. Я гарячково шукав відповіді, однак слів не знаходив. Чи не здається тобі, що з однакового матеріалу кожен з нас створив зовсім щось інше? Запитав Батюк. А ти віриш, що світ стає щораз кращим? Хто ж може сказати, що добре, а що погано? Батюк засміявся. Якби на світі існувала країна загальних міркувань, у ній ти міг би стати королем. З неовеченим, чи не так? Саме так, без вівці в голові, сказав Пацюк, і одним духом, висушивши третю банку пива, жбурнув її на підлогу. Я тобі раджу якнайшвидше спускатися з гір, поки сніг не відрізав тебе від зовнішнього світу. Ти ж не збираєшся тут зимувати, правда? Через днів 3-4 почнеться снігопад, і дорога обмерзне. Пройти по ній не кожен здатний. А що ти збираєшся робити далі? У глибині темряви Пацюк життя радісно засміявся. Для мене не існує чогось такого, як далі. Цієї зими мене не стане. Як довго вона триватиме, я не знаю, але однієї зими мені досить. Я дуже радий, що зміг зустрітися з тобою. Звісно, хотілося де-небудь у затишнішому і світлішому місці. Джей передав тобі привіт. Передай і йому від мене. Із твоєю подружкою я зустрічався. Як вона? Нормально. Все ще працює в тій самій фірмі. Ще не вийшла заміж? Ні, відповів я. Хотіла дізнатися, все вже скінчилось чи ні? Скінчилося, відповів Пацюк. Хоча я довго не міг дати собі ради власними силами, все-таки скінчилося. Моє життя не мало жодного сенсу. Однак, якщо вдаватись до твоїх улюблених міркувань, то і будь-чиє життя його позбавлене. Правильно, погодився я. Наостанку маю до тебе лише два запитання. Гаразд, кажи. Перше стосується чоловіка вівці. Чоловік вівця – молодець. А той чоловік вівця, що приходив сюди? Це був ти, правда? Пацюк закрутив головою так, аж кості захрустіли. Так, це був я. Позичив у нього тіло на деякий час. Хіба ти мене впізнав? Не відразу, відповів я, лише посередині розмови. Чесно кажучи, ти мене страшно здивував, коли розбив гітару. Я ще ніколи не бачив тебе таким сердитим, а крім того, та гітара була першою у моєму житті. Дешевенька, але... Пробач, сказав я винувато. Я тільки хотів приголомшити тебе і тим самим вивести на чисту воду. Ну, гаразд, як не як, а завтра все скінчиться, просто сказав Пацюк. Друге запитання стосується твоєї подружки, чи не так? Ага. Пацюк довго мовчав, потім, потираючи руки, зітхнув. Про неї я взагалі не збирався говорити, бо вона не входила у мої розрахунки. Не входила у розрахунки? Так, я хотів влаштувати вечірку лише для нас обох. І раптом вона сюди затисалась. Нам не слід було втягувати її в цю справу. Як сам добре знаєш, вона володіє надприродним даром. Однак їй не треба було сюди приїжджати.
У цій місцевості її здібності зовсім безсилі. «А що з нею сталося?» «Не переживай, вона жива-здорова», – відповів пацюк. «Тільки вже ніщо в ній тебе не привабить. Жаль, але нічого не вдієш». «Чому?» «Щось у ній зникло. Я замовк». «Я розумію твій настрій», – вів далі пацюк. «Але рано чи пізно так мало статися. Так само, як у мене, в тебе і в подружок, що були колись з нами». Я кивнув. «Я незабаром піду», – сказав пацюк. «Не можу довго тут затримуватись. Думаю, ми ще побачимось, чи не так?» «А вже ж», – відповів я. «Бажано там, де сонце світить, і літо в самому розпалі», – сказав пацюк. «А тепер останнє прохання. Завтра вранці о 9:00 накрути на стіни годинник і з'єднай шнури на його зворотній стороні. Зелений із зеленим, червоний із червоним. О 9:30 вийди звідти і спускайся за гір. О 12:00 до мене прийде в гості на чай один давній знайомий. Зрозумів?» «Усе зроблю, як кажеш. Я такий радий, що ми зустрілися». На хвилину нас огорнула тиша. «Буває», – сказав пацюк. «До зустрічі», – відповів я. Загорнувшись у ковдру, я заплющив очі і нашорошив вуха. Повільно ступаючи, пацюк перейшов через кімнату і відчинив двері. Досередини вірвалось крижане повітря. Навіть без вітру воно, здавалось, приникало до самих кісток. Якусь хвилину пацюк постояв на порозі відчинених дверей. Здавалось, ніби пильно дивився не на зовнішній краєвид, не на інтер'єр кімнати і не на мене, а на щось зовсім інше. Може, на ручку дверей або носки своїх черевиків. Потім, ніби замикаючи ворота часу, з легким стуком зачинив за собою двері. І залишилася сама тиша. Сама тиша і більш нічого. 13. Зелений і червоний шнури. Замерзлі чайки. Невдовзі після того, як пацюк зник, мене охопив нестерпний озноб. Я пробував блювати над умивальником, але крім хрипкого кашлю, з мене нічого не виходило. Я піднявся на другий поверх, скинув светр і забрався у ліжко. Озноб і гарячка приходили на зміну одне одному, і кожного разу кімната то розширювалася, то звужувалася. Ковдра і нижня білизна просякали потом, який прилипав до охололого тіла. О 9:00 накрутив годинник, шепоче хтось мені у вухо. Зелений дріт із зеленим, червоний із червоним. О 9:50 вийти звідси. «Не переживай», – каже чоловік вівця, – «все піде добре». «Клітини тіла приходять на зміну одні одним», – промовляє дружина. У правій руці в неї біла сорочка з мережевим. Голова хилитається мимоволі з боку в бік на сантиметрів 10. «Червоний дріт з червоним, зелений із зеленим». «Бачу, ви нічогісінько не розумієте», – каже подружка. «Так, я справді нічого не розумію. Чути, як шумлять хвилі, важкі в зимові. На Олеф'яному морі білі баранці хвиль, замерзі чайки. Я у герметично зачиненій виставковій залі акваріуму. Перед очима кілька китових прутнів. Страшна духота. Треба, щоб хтось відчинив вікно. Не можна, каже водій. Якщо один раз відчинити, то зачинити не вдасться. І тоді ми всі помремо». Хтось відчиняє вікно. Страшна холоднеча. Чути, як кричать чайки. Їхні різкі голоси рвуть на шматки мою шкіру. «Ви пам'ятаєте, як звуть вашого кота?» «Оселедець», – відповідаю я. «Ні, не оселедець», – каже водій. «Його ім'я вже змінилось. Взагалі імена постійно змінюються. Я навіть не певен, чи ви пам'ятаєте своє». Страшна холоднеча, і чайок стає щораз більше. «Посередність вибирає найдовшу дорогу», – каже чоловік у чорному костюмі. «Зелений дріт – це червоний дріт, а червоний – це зелений». «Про війну ти що-небудь чув?» – питає чоловік вівця. Оркестр Бенні Гудмена починає грати. Чарлі Крістчен затягує довжелезне соло. На його голові м'який кремовий капелюх. Це було останнє видиво, що залишилося в моїй пам'яті. 14. І знову небезпечний поворот. Щебетало птацтво. Сонячне проміння, пробившись крізь щілини віконниць, вимальовувало на ліжку смугастий візерунок. Стрілки мого наручного годинника, що опинився на підлозі,
показували 7:35. Ковдра і сорочка стікали потом так, ніби хтось вилив на них відро води. Голова все ще паморщилась, але жар уже спав. За вікном від краю до краю простягався сніжний краєвид. Під світлом нового ранку пасовище виблискувало срібло. Холодне повітря приємно бадьорило. Я спустився вниз і заліз під гарячий душ. Глянув у дзеркало. Моє обличчя страшно зблідло, щоки за одну ніч глибоко запалися. Я намазав на лице крему втричі більше, ніж звичайно, і ретельно поголився. Потім зайшов у туалет і звільнився від неймовірно великої кількості рідини. Справивши малу нужду, я вкрай знесилів. Як був у халаті, так і повалився на диван і пролежав там хвилин 15. Птахи не переставали щебетати. Сніг почав танути. З даху розпорах скрапувала вода. Кап-кап-кап. Час від часу здалека долинали якісь пронизливі звуки. О 8:30 я випив 2 склянки виноградного соку, з'їв яблуко і почав складати речі. Вирішив узяти у підвалі пляшку білого вина, плитку шоколаду Герші і 2 яблука. Я спакувався, і у вітальні запанувала сумовита атмосфера. Отут вся ця історія мала скінчитися. Упевнившись у тому, що наручний годинник показує 9, я підтягав догори одна за одною 3 гирі настінного годинника і перевів його стрілки на 9. Потім відсунув його важкий корпус від стіни і з'єднав докупи 4 шнури – зелений із зеленим, червоний з червоним. Шнури виступили з 4 дірок, просвердлених у дерев'яній панелі, 2 унизу і 2 угорі. Вони кріпилися на задній стороні годинника таким самим дротом, який я бачив у джипі. Я присунув годинника знову до стіни і перед дзеркалом востаннє попрощався зі своїм двійником. «На все добре», – сказав я. «На все добре», – відповів двійник. Я попрямував через пасовище тим самим маршрутом, яким прийшов сюди. Сніг грипів під ногами. Без жодного сліду на снігу пасовище здавалось срібним озером, що затопило кратер вулкана. Я обернувся назад. Мої сліди тяглися самотнім рядочком до самого будинку. З несподіваними вихилясами йти прямо не така вже й проста річ. Здалека будинок скидався на живу істоту, ніби відчуваючи на собі якийсь тягар, він зіщулився і струсунув зі себе купу снігу, яка з гуркотом покотилася схилом даху і розбилася на шматки об землю. Я пішов далі і опинився на краю пасовища. Потім довго пробирався через березову діброву, перейшов в міст, обійшов його конусоподібну гору і досяг злощасного повороту. На щастя, сніг на повороті не встиг обледеніти. І хоча я ступав по ньому якомога обережніше, мене не полишало неприємне відчуття, що от-от провалюсь кудись у безодню. Минати поворот довелося, тулячись до кручі, що обсипалася від найменшого дотику руками. Тіло під пахвами спливало рісним потом, як під час кошмарного сну в дитинстві. Праворуч відкривалася рівнина, все ще вкрита снігом. Посередині, сліпучо виблискуючи під сонцем, протікала річка Дзьонітакі. Здавалося, ніби десь далеко свистить паровий гудок. Погода була чудова. Я глибоко зітхнув, поправив рюкзак за плечима і пішов спадистою дорогою вниз. На наступному повороті я побачив новісінький джип. Перед ним стояв знайомий секретар у чорному костюмі. 15. Чай о 12 ночі. «Я чекав на тебе», – сказав чоловік у чорному костюмі. «Щоправда, лише 20 хвилин». «Звідки ви дізналися? Про місце чи про час?» «Про час», – відповів я і опустив рюкзак на землю. «Як ти гадаєш, чому я, власне, зумів стати секретарем шефа? Завдяки старанності? Коефіцієнту розумового розвитку? Діловитості? Ні. Завдяки своїм здібностям. Одним словом, інтуїції, якщо послуговуватись твоїми словами». На чоловікові була тепла бежева куртка, лижні штани, а на очах
сонцезахисні окуляри із зеленими скельцями. Між мною і шефом було чимало спільного, чимало такого, що виходило за межі розуму, логіки або моралі. Було. Тиждень тому шеф помер. Похорон був надзвичайно пишний. А зараз Токіо буквально стоїть догори ногами. Вибирають спадкоємця. Посередності забігали, як на віжені, стараються, як ніколи. Я зітхнув. Чоловік добув з нагрудної кишені срібний портсигар, витягнув сигарету без фільтра і закурив. «Куриш?» «Ні», – відповів я. «Треба визнати, що своє завдання ти виконав блискуче, навіть краще, ніж я сподівався. Чесно кажучи, ти мене просто вразив. Спочатку я думав, що доведеться допомагати тобі підказками, якщо опинишся в глухому куті. А твоя зустріч з професором Вівцею мене зачарувала настільки, що я готовий взяти тебе у свою команду, якщо побажаєш. То ви від самого початку знали про це місце? Звичайно, власне, за кого ти мене вважаєш? Спитати можна? А як же?» – охоче відповів чоловік. «Тільки коротко. Чому ж відразу мені про нього не сказали?» «Бо хотіли, щоб ти сам з власної волі сюди прибув. Хотіли, щоб виманив його з лігвища». «Якого лігвища?» «Психічного. Бо коли вівця опановує людиною, то останнє впадає у стан тимчасового забуття, як після контузії на фронті. Вивести її з такого стану і було твоїм завданням. Але щоб здобути в неї довіру, ти мав бути чистим, як листок білого паперу. Ну то що, просто чи не так? Зовсім. Якщо таємницю справи збагнути, то все інше здається простісіньким. Найважче скласти програму, бо комп'ютер не може врахувати всіх нюансів людських почуттів. І тоді доводиться працювати вручну. Та немає на світі більшої радості, ніж бачити, як твоя програма, складена з такими труднощами, працює згідно з задумом». Я здвигнув плечима. Отже, і вдалі чоловік, погоня за вівцею наближається до кінця. «Завдяки моїм розрахункам і твоїй наївності, уважає, він уже в моїх руках, правда?» «Начебто», – відповів я. «Він вас чекає. Сказав, що рівно о 12 зустрінеться з вами за чашкою чаю». Ми обидва одночасно подивились на годинники. Була 10:40. «Мені треба йти», – сказав чоловік, – «бо запізнюватись не гаразд. Поїхати до міста можеш на джипі, якщо захочеш, а за роботу – ось тобі». Чоловік вийняв з нагрудної кишені чек і передав його мені. Навіть не поцікавившись сумою винагороди, я запхав папірець у кишеню. «А що, можна не перевіряти?» «Гадаю, нема такої потреби». Чоловік радісно засміявся. «З тобою, бачу, приємно мати справу. До речі, а вашу фірму твій компаньйон розпустив. І дарма, бо відкривались такі прекрасні перспективи. І відтепер рекламний бізнес набере ще ширшого розвитку. Раджу тобі братись до нього без компаньйонів». «Ви збожеволіли?» – сказав я. «Думаю, ми ще колись зустрінемося», – відповів чоловік і рушив у бік плоскогір'я. «Оселедець живий-здоровий», – повідомив водій, сидячи за кермом джипа. «Розповнів, як м'ячик». Я сидів поряд з ним. Водій здавався зовсім іншою людиною, не такою, як тоді, коли приїжджав до мене лімузином, схожим на чудовисько. Усю дорогу розповідав про похорон шефа і про догляд за котом, але я майже не слухав його. О половині 12-ї джип прибув на залізничну станцію. У місті панувала мертва тиша. Самотній дідок згрібав лопатою сніг на роз'їзді. Біля нього вертів хвостом худющий пес. «Дякую», – сказав я водієві. «Нема за що», – відповів той. «До речі, пробували скористатись телефонним номером Бога?» «Ні, часу не було». «Після смерті шефа по ньому не можна додзвонитись. Як ви думаєте, щось сталося?» «Напевно, Бог зайнятий», – відповів я. «Можливо», – погодився водій. «Ну, бувайте здорові. До побачення», – сказав я. Поїзд відправлявся рівно о 12:00. На пероні не було ні душі. В поїзді разом зі мною сиділо четверо пасажирів. Однак відчуття того, що я знову бачу живих людей, приносило невимовне полегшення. Хай там що, а я повернувся у живий світ. Хоч на одній повний посередності, але все-таки мій світ. Я шував шоколад, коли пролунав гудок про відправлення. Гудок затих, поїзд з брязкотом рушив, і я
почув гуркіт далекого вибуху. Я квапливо опустив віконну раму і висунув голову назовні. Через секунд 10 пролунав другий вибух. Поїзд набирав швидкість. Минуло ще 3 хвилини, і над конусоподібною горою піднявся в небо стовп диму. Упродовж усієї півгодини, поки поїзд не звернув праворуч, я не міг відірвати очей від цього диму. Епілог. «Ну, от усе, скінчилося», – сказав професор Вівця. «Скінчилося». «Скінчилося», – підтвердив я. «Я мав би тобі подякувати, чи не так? І я багато чого втратив». «Ні». І професор Вівця заперечливо захитав головою. «Ти тільки почав жити, хіба ні?» «Можливо», – відповів я. Коли я виходив з кімнати, професор Вівця припав головою до стола і тихо схлипував. Я забрав у нього останню надію на повернення втраченого часу. Правильно я зробив чи ні, цього я так до кінця і не зрозумів. «Вона кудись поїхала», – сумовито мовив власник готелю «Дельфін». «А куди?» – не сказала. «Ви що, не здужаєте?» «Та ні, зі мною все гаразд», – відповів я. Я взяв свої речі і поселився в тому ж номері, що й минулого разу. З вікна кімнати навпроти видніла та сама загадкова фірма. Грудастої жінки в офісі я не помітив. 2 молоді співробітники, посмоктуючи сигарети, працювали за столами. Один звіряв рахунки, інший, використовуючи лінійку, креслив на великому ватмані графік у вигляді ламаної лінії. Мабуть, через те, що не було видно грудастої жінки, фірма здавалася тепер зовсім відмінною від колишньої. Незмінною, а вона залишилася тільки в одному. Як і раніше, було незрозуміло, чим там займаються. Рівно о 6 геть усі її працівники покинули свої робочі місця, і будинок поринув у сутінки. Я вімкнув телевізор і подивився останні новини. Про вибух у горах не повідомлялось нічогісінько. Та постаравай, це ж, здається, сталося вчора. Власне, де я вештався цілий день і що робив? Я намагався згадати, але від цих спроб лише голова заболіла. Хоч би там що, а один день уже минув. Ось так день за днем я віддалятимусь від своїх спогадів. Аж поки одного разу далекий голос знову не покличе мене до себе з непроглядної темряви. Я вимкнув телевізор і, не роззуваючи черевиків, повалився на ліжко. Залишившись наодинці, втупився у стелю, всю у плямах. Плями на стелі нагадали мені про людей, які давно колись жили і вмерли, не залишивши жодного сліду в людській пам'яті. Відблиски неонової реклами танцювали на стінах кімнати різноманітними кольорами. Біля вуха цокав наручний годинник. Я розстебнув ремінець і кинув годинник на підлогу. Автомобільні сигнали без перестанку накладались один на одного. Я намагався заснути, але не міг, бо хіба може прийти сон, коли душу охоплює якась невимовна тривога? Я натягнув на себе светр і, опинившись у місті, забрів у першу ліпшу дискотеку. Випивши 3 подвійні порції віскі, під безперервне завивання блюзу відчув, що потроху вертаюсь в нормальний стан. Обов'язково треба ставати нормальним, цього всі сподіваються від мене. Коли я повернувся до готелю, трепалий власник готелю сидів на дивані і дивився по телевізору програму нічних новин. «Завтра о 9 ранку я виїжджаю», – сказав я йому. «До Токіо?» «Ні», – відповів я. «Перед тим заїду ще в одне місце. Будь ласка, розбудіть мене о 8:00». «Гаразд», – сказав власник готелю. «Спасибі за все». «Нема за що», – сказав власник готелю і зітхнув. «Батько відмовляється їсти. Якщо так буде і далі, то може померти». «Біда звалилась на нього». «Знаю», – сумовито відповів власник готелю. «Та він мені нічого про це не розповідає». «Ну, тепер у вас все піде добре», – сказав я. «Доведеться тільки почекати». Обідав я наступного дня вже в небі. Літак спочатку приземлився в Ханеда, а потім знову піднявся в повітря. Ліворуч до самого небокраю виблискувало море. Як завжди, Джей чистив картоплю. Дівчина, що підробляла в барі, міняла воду у вазах для квітів і витирала столи. Повернувшись з холодного Хоккайдо, я застав тут осінь. Гори, що віднілись з вікон, переливались багрянцем. Я сидів
перед прилавком, ще перед відкриттям бару, і потягував пиво. Шкаралупа арахісу приємно потріскувала між пальцями моєї руки. «Між іншим, нелегко придбати арахіс, що так приємно лущиться», – сказав Джей. «Ого», – здивувався я, гризучи зерня арахісу. «А ти що, все ще у відпустці?» «Я звільнився. Звільнився. Довга історія». Джей дочистив картоплю, промив її в бамбуковій корзинці і закрутив кран. «І що ж ти збираєшся тепер робити?» «Ще не знаю. Отримаю вихідну допомогу і продам право на управління фірмою. Великі гроші, звісно, це мені не принесе, але все-таки, а крім цього, ще оце». Я добув з кишені банківський чек і, не дивлячись на суму, передав його Джею. Той подивився на чек і похитав головою. «Великі гроші, але, мабуть, добуті нечистим способом, чи не так?» «Саме так. І знову довга історія, правда?» Я засміявся. «Передаю тобі на зберігання. Поклади де-небудь у сейф». «А де ти? Тут бачиш сейф». «Ну, а каса для цього не годиться?» «Я покладу цей чек в абонементний сейф якого-небудь банку», – стурбовано мовив Джей. «Але що ти з ним робитимеш?» «Послухай, Джею, тобі дорого обійшовся переїзд у це приміщення, чи не так?» «Дорого. У борги заліз і немалі. Цього чека вистачить, щоб їх повернути. Ще й решта залишиться, але...» «А що, якби за це ти взяв мене і Пацюка у співвласники твого бару? Ніяких дивідендів і відсотків нам не треба. Нас задовольнить, якщо ти лише запишеш нас у свої компаньйони. Я так не можу. А натомість ти даси нам притулок, якщо я або Пацюк потрапимо в якусь скруту. А хіба досі я не давав?» Тримаючи склянку з пивом у руці, я глянув Джейві в очі. «Знаю, давав. І все-таки я наполягаю на своєму». Джей засміявся і запхав чек у кишеню фартуха. «Я ще пам'ятаю, як ти вперше нализався до чортиків. Скільки років тому це було?» 13, відповів я. «Так давно?» Цілої півгодини Джей, завжди такий неговіркий, пробалакав зі мною про старі добрі часи. Почали надходити окремі відвідувачі, і я підвівся зі стільця. «Куди ти поспішаєш? Ти щойно прийшов». «Вихованій дівиці довго сидіти не годиться», – сказав я. З Пацюком зустрічався. Поклавши обидві руки на прилавок, я глибоко зітхнув. «Зустрічався. Це також довга історія. Такої довгої ти ще ніколи в житті не чув. А якщо коротко?» «Якщо коротко, то нічого не зрозумієш. З ним усе гаразд?» «Гаразд. Хотів тебе побачити». «А я зможу коли-небудь з ним зустрітись?» «А як же? Зможеш? Ми ж тепер компаньйони. І ці гроші ми вдвох з Пацюком заробили». «Я такий радий». Я зліз із стільця і вдихнув на повні груди повітря рідного бару. «До речі, як співвласник, я вимагаю, щоб ти придбав більярд і музичний автомат». «Гаразд, придбаю до твого наступного приїзду», – пообіцяв Джей. Уздовж річки я дійшов до її гирла. Добрався до залишків морського берега завдовжки 50 метрів. Сів на піску і 2 години поспіль проплакав. Ще ніколи в житті я так не ридав. Лише через 2 години я зміг підвестися. Куди йти, я не знав, але все одно встав і обтрусив штани від налиплого піску. Коли сонце зайшло за обрій, я рушив і почув за плечима легкий шум хвиль. Кінець озвученої книги. Озвучено в 2014 році.